Я працюю у логіці на доволі такому складному проєкті, який використовується в індустрії телекому. Хто взагалі розуміється в телекомі, можливо, чути про такі терміни? Чи варто розповісти трошки? Варто розповісти. Добре. Взагалі, телеком – це зараз одна з таких індустрій, яка доволі активно розвивається. Доволі часто ми можемо чути такі слова, як 3G, 4G або навіть LTE. Одним словом, це якраз з тієї боку. Взагалом деталей дуже багато, доволі технологічний проєкт. Але ми працюємо зараз над маленькою частиною. Це частина аутентифікації користувачів з мобільних телефонів в мережах 3G та 4G. Припустимо, такий найпростіший сценарій. Ви з смартфону вирішили подивитися новини. Нехай це буде правда помніва. Для того, щоб отримати доступ до мережі інтернет, вам необхідно пройти цілу, точніше не вам, а мобільному пристрою, пройти цілий ряд простих кроків для того, щоб ви могли авторизуватися на серверах саме вашого мобільного оператора. Ось цей весь процес ми якраз розробляємо, і для того, щоб користувач міг користуватися в наступний раз, коли припустимо інший веб-браузер, точніше іншу сторінку відкриває, ми зберігаємо сесію. І наступного разу не потрібно проходити, скажімо, всі ці 7 кругів аду. Чесно кажучи, пізніше я вам трошки докладніше розповім взагалі, що воно таке. Але взагалом це відкриття сесії на інтернет, на голос, можливо, ще на якісь інші дані або на якісь навіть смс-підписки. Це все відбувається за допомогою автентифікації. І для кожного користувача ми зберігаємо ці сесії. Раніше використовувалося на нашому проєкті Oracle як база даних для того, щоб зберігати всі сесії. Але бізнес диктує свої правила, і була така необхідність опрацьовувати 250 тисяч реквестів за одну секунду на відкриття сесії. Це доволі така велика сума, і за допомогою кластерів, які були під Oracle, це було просто неможливо зробити за розумні гроші. Фактично потрібно було піднімати більшу кількість оперативної пам'яті, збільшувати пропускну можливість рейд-масивів, звичайно, нарощувати процесорну потужність. Отже, сьогоднішня презентація буде стосуватися VoltDB. Чесно кажучи, якщо розповідати зараз про адвансмуті якісь речі, було би недоцільно. Я би хотів би все-таки розпочати з чогось такого базового, і ми потрошки будемо пригадувати, можливо, щось з теорії. Якщо хтось не знав, то навіть для себе щось почерпне. Фактично, VoltDB з самого початку, це з 2010 року, Стоунбрейкер, якщо комусь знайома така фамілія, це доволі популярна людина в галузі баз даних, це автор PostgreSQL. Так, і після того, як він розрахувався звідти, він вирішив, що треба зробити щось новеньке. Дуже часто я чую, що VoltDB є NoSQL базою даних. Це не є правда. Мова вибірки, мова побудови реквестів базується на SQL, правда, трошки модифікована. На подальших слайдах ми побачимо приклад, що саме було змінено. Ну і давайте розглянемо, для чого ж все-таки Stonebreaker думав. Навіщо воно все-таки? Отже, VoltDB задизайнений для того, щоб можна було в реальному масштабі часу якийсь моніторинг робити. Фактично, є багато зараз у нас сервісів, які перевіряють контент веб-сайтів на порно або щось таке, скажімо, те, що заборонено законом. VoltDB для цього підходить. Тому що будь-який пакет, який ви зловили, він за долі мілісекунд буде оброблятися і буде відповідь вже йти, скажімо, до того сервісу, який питається, чи можна мені цей пакет, або чи можна мені взагалі дозволити клієнту з'єднатися з цим сервером. Також використовується для реал-тайм аналітики і моніторинг. Чому я виділив? Сюди я би відніс все-таки погоду. Це якісь форекасти, можливо, навіть оброблення датчиків з різних кутків чи світу, чи країни. VoltDB дозволяє доволі швидко отримувати ці дані, і навіть якщо черга буде до 250 тисяч записів, VoltDB з цим справляється. Про телеком я вже згадував. Білінг – це якраз та частинка, над якою ми працюємо в проєкті. Фактично дозволяє
в реальному масштабі часу робити якісь там резерви. Допустимо, у вас є 10 гривень на рахунку, а ви хочете скачати пісню, яка коштує 15 гривень, ну, засобами оператора. Фактично це вже буде відноситися до білінгу і буде йти вже реквести саме на базу оператора, і після цього ви або отримуєте дозвіл скачати цю пісню, якщо у вас вистачає коштів, якщо ні, то, ясне діло, не скачаєте, прийдеться заходити на Google і шукати. Quality of service. Я так думаю, багато хто бачив таку галочку при налаштуванні мережевого адаптера Windows. Фактично, VoltDB доволі швидко може обробляти пакети, і через це його використовують для того, щоб можна було якось різати рівномірно трафік між багатьма клієнтами. Policy Management – це також частина телекома, відноситься якраз до аутентифікації більше. Ну і, звичайно, фінансові сервіси. Припустимо, я б казав, що VoltDB доволі класно підійшов би до якоїсь біржі, де в реальному масштабі часу акції можуть пригати, можуть падати в ціні, і фактично не буде ніяких затримачок для того, щоб отримати останні якісь дійсні дані. Ну і, звичайно, геймінг. Знаю я, що вже є декілька проєктів, які використовують VoltDB для мікротранзакцій в іграх. Фактично це якісь масі-мультиплеєр ігри, і де користувачі можуть продавати щось комусь, або навіть за реальні гроші купувати якісь речі, і вони моментально будуть з'являтися вже в самій грі. Це такий короткий вкурс, введення, тобто в курс. Я вас хотів би попросити, що якщо будуть виникати якісь питання, то відразу вже задавайте, тому що не було ніяких напрягів, бо питання така річ, воно забувається ще. Це магічні цифри, 250 тисяч, це щось обмежені, чи там є якісь більше? Фактично це клієнти, є цілий набір менеджерів, є сейлси, і вони рахують, скільки буде грошей коштувати той чи інший кластер. Взагалі там в них не кластер, а чесіс, якщо знаєте. Це шкаф, фактично складається з 8 блейдів, кожен блейд має в собі від 4 до 8 ядер. Ясне діло, що оперативку там ого-го скільки. Фактично оцей от кластер, вони обрахували кількість грошей, які необхідні витрачити саме на таку конфігурацію. І ця конфігурація в теорії мала би давати 250 тисяч коштів. Це, до речі, раунд-трі. Фактично не тільки робота з VoltDB, а в нас використовується протокол Diameter, коли ініціалізується сесія, тобто з моменту ініціалізації сесії по Diameter протоколу і до моменту, коли вже Diameter дає якусь відповідь. З перевірками, чи є наявний кеш на рахунку, чи взагалі користувач може користуватися цією сесією, відкриття сесії, далі запис якихось там даних службових в сесію. Ну, ось так. Отже, наша презентація сьогодні буде розподілена на 4 таких основних частини. Чесно кажучи, я так думаю, що десь після першої частинки ми зробимо маленьку паузу. В першій частині ми розглянемо теоретичне знання, взагалі розглянемо, що таке шард, що таке horizontal partitioning, що таке vertical partitioning, частково, можливо, пригадаємо, що таке нормалізація. Чесно кажучи, я коли в університеті слухав про нормалізацію, здається, я засипав на хвилині 15. Ці всіх 6 форм я і досі не можу вам все розповісти, але фактично це потрібно знати, просто щоб зрозуміти, чи підійде VoltDB саме для вашого проєкту. В другій частинці ми вже розглянемо більш детально, що це таке VoltDB, трішки поглянемо зсередини, взагалі на якій мові він написаний, як відбувається обробка процесів, і будемо намагатися знайти відповідь, чому саме VoltDB у порівнянні з іншими базами даних. В третій частині я би хотів би показати частинки з реальної програми написаної. Правда, мова була C++, але я думаю, це не проблема для Java розробників, правда? Ми не будемо розглядати детально код. В кінці слайда потім ви зможете ознайомитися з, я би назвав би це тут скоріше цього. На гітхабі я створив проєкт, де міститься код саме клієнтської частини, також міститься VoltDB сервер, міститься
деяка документація, яка стосується VoltDB. Додаток я розробив make-файл, ви просто пишете make, make-run, все. У вас все буде піднято, ви зможете вже подивитися ближче, що це таке VoltDB. Якщо буде в когось питання, що буде стосуватися самої імплементації, я також думаю, що ми зможемо це обговорити. Ну і в четвертій частині ми розглянемо більш такі вже речі, які, я б сказав би, адвансненькі, ну я знаю. Скоріше всього те, що ви один раз почуєте, але забудетеся. Але потім вже будете з реальним клієнтом VoltDB працювати, ви будете пригадувати, десь я це бачив. І якраз, я думаю, слайди в цій презентації допоможуть вам пригадати, як зробити краще, чого не варто робити. Допустим, як побудувати правильну вибірку саме для VoltDB. Чому вибірка, яка працює для MySQL, не буде працювати швидко саме для VoltDB. Отже, в теорії є багато теорем по побудові баз даних, є багато архітектурних моделей, як саме варто будувати ваші сервіси, можливо, я б сказав, multi-tenant applications, для того, щоб вони були доволі швидкі, і користувач, коли робив якусь дію, щоб швидше міг отримувати відповідь від себе, що щось відбулося, щоб бачив прогрес. Ми поговоримо про Shard. Взагалі, як багато з вас чули і використовували Shard? Sharding? Супер. Можете йти. Також ми подивимося, яка різниця між горизонтальним. От як ми українську, до речі, перевести? Horizontal partitioning. Краще не перекладати. Горизонтальне розділювання, мені здається, так нормально. Партиціонування, можливо. Але партиціонування – це також запозичене слово. Далі ми розглянемо такий термін ACID. Чому ми будемо розглядати саме ACID? Тому що VoltDB повністю відповідає якраз набір цих чотирьох правил. Як хто пам'ятає, як розшифровується ACID? Ніхто. Бачите, теорію, до речі, це все в Вікіпедії. Durability. Вірно. Ну і подивимося, що це таке in-memory і взагалі база даних, яка працює в реальному масштабі часу. Як вам? Що це нагадує? Це мій друг Джамшут. Правда, я з ним не знайомий. Але він розбирається в теорії баз даних. Представимо собі ситуацію. Приходить до нашого друга Джамшута багато клієнтів, і всі вони хочуть різні яблука придбати. Один клієнт каже, я хочу зелені яблука, інший каже, я хочу червоні, ще інший каже, а я не хочу яблуки, хочу щось там, щось в нього там в пакетиках лежить. І фактично Джамшут каже, ви беріть, а потім ми з вами розрахуємося. І всі клієнти в паралель можуть собі брати. Хто взяв жовте яблучко, хто взяв зелене яблучко, хто взяв червоне яблучко. Джамшут радий, клієнтів багато, він багато може обслуговувати, фактично клієнти йому лише потрібні гроші, і все добре. А ось російський бізнесмен Чіпко, скоріше всього, не розбирається в базу даних. І в нього, бачите, жовті яблука десь тако посередині накидані, червоні десь там є, десь є бордові. Якщо клієнту потрібно якісь яблука взяти, то скоріше всього, що він сам буде їсти і буде по черзі обслуговувати кожного. Кому дасть жовті, після цього навіть комусь червоні яблука. Якщо чесно, ця аналогія, як на мене, найбільше підходить по продемонструвати роботу бази даних, які працюють по принципу straightforward і sharding або partitioning. Фактично Джамшут – це в нас розробник, який працює sharding і horizontal partitioning. А ось Чіпко, він тільки по vertical partitioning і straightforward approach. Давайте розглянемо, що ж то все-таки, яка різниця між цим все. Отже, це схема, за якою працює наш вельми шановний російський бізнесмен Чіпко. В нього вже 200 років, наскільки я розумію, бізнес тримається. Як бабця продавала, так і він продає. Отже, до нього приходить клієнт. І кажуть до сервера, тобто до нашого Чіпко, я хочу червоне яблуко. Фактично, ми бачимо, що сам продавець, або датабайс-сервер в даному випадку, він буде чекати, доти він не знайде червоне яблуко десь. У нас є одна таблиця, в якій зберігаються і червоні, і зелені, і жовті яблуки.
Другий клієнт підходить, каже жовтий. Його почув продавець, проте він каже, зачекай, поки я не віддам червоні яблука. Я тобі не зможу віддати жовті яблука. І таким чином працює більшість, напевно, зараз проєктів в світі, особливо веб, PHP-шні стартапи, якісь електронна комерція. Я стикався навіть з електронними магазинами, які все в одну таблицю навіть кидали. Так що це доволі непогано запам'ятати, як воно працює для того, щоб все-таки не використовувати такий проєкт в комерційній діяльності. А коли тобі треба за місяць вийти в продакшн, ти не будеш щось складне робити, бо тобі треба за місяць. Якщо ти не вийшов за місяць, то ти вже бізнесу мати не будеш. Тому роблять щось попростіше, щоб швидше вийти. Якщо воно буде на це, окей. Фактично, якщо є місяць, треба наперед продумувати архітектуру, як воно має працювати правильно. Я розумію, що просто proof of concept, щоб мати, я погоджуюсь, straightforward approach, класна штука, для того, щоб довести, щоб воно буде працювати. Тут ти маєш на увазі, що читання, саме раніше писання, про базу буде таке straightforward, а не читання. Нема різниці. MySQL використовує локи, навіть на читання. З Postgres не можу сказати, не працює чисто. Oracle так само майже, як і MySQL, кругом є локи, кругом є буфер менеджмент, кругом є витрати часу саме на організацію і підготовку реквесту. Як MySQL, так і Oracle. На цій схемі вже ми можемо побачити, скажімо так, щось таке середнє між джамшутом та чіпком. Це вже використовується horizontal partitioning. Яка різниця між straightforward та прочим? Фактично, в нас є різні таблиці, які в одній зберігаються червоні, зелені, жовті яблука. Правда, робота не буде набагато, набагато продуктивніша нашого продавця. Хоча, як ми можемо бачити, є в нас три таблиці, у нас буде економія по індексам. Фактично, нам менше часу треба буде для того, щоб рахувати хеш, менше часу для того, щоб пошуки робити, тому що таблички, скоріше цього, будуть в три рази менше, ніж одна та перша велика, в straightforward та прочі. Це дасть якийсь перформанс. Ми отримуємо якісь реально підвищення швидкодії, але не стільки, як хотілося б. Все інше, робота з клієнтами бази даних буде в такому самому випадку. Якщо перший клієнт захотів червоне яблуко, зелене, клієнт N буде чекати, поки не отримає червоне яблуко перший клієнт. Фактично буде чергом. Ясне діло, на рівні баз даних, на рівні самої бази даних буде лог лише на одну табличку вже, а не на все. Це також буде виграш по часу. Ну і шар у порівнянні. Як ми бачимо, вже в нас є три фізичних машини. На попередньому слайді у нас лише одна єдина мода. Фактично, база даних працює в одному єдиному, тобто фізичному просторі, це в нас буде один сервер. Нема ніякого розподілення даних, нема взагалі нічого такого. Коли буде використовуватися шардинг, поняття, взагалі саме слово перекладається з англійської як шматочок чогось. Це в основному шкла. Коли розбивається шкло, то американці кажуть, що це шард. І тут ми маємо вже три окремих машини. Кожна з цих машин має свою інстанцію бази даних. Схема в них, до речі, однакова. Фактично, єдине є логічне тільки розподілення між зеленими, червоними та жовтими яблуками. Хоча по факту структура бази даних буде ідентична. І коли клієнти вже будуть йти на запит, от клієнт один каже, я хочу червоне яблуко. Клієнт другий в той самий момент каже, а я хочу зелене яблуко. І клієнт якийсь N каже, я хочу жовте яблуко. Фактично вони втрьох одночасно зможуть подати запит до бази даних і одночасно отримати відповідь. Менеджера чого? Не потрібно менеджера. Шардінг. Я розумію, що є інші бази даних, і там підходи є через якісь менеджери, я там чую, що ще агенти, які спеціально запускаються. З точки зору VoltDB, ми можемо коннектитися саме на ту ноду, яка містить цю інформацію, і нам не потрібно чекати, тобто нам не потрібно якийсь менеджер або мастер нода, яка буде у нас робити агрегацію або повертати дані. Тобто, якщо
VoltDB і сам гейм-менеджер. Питання таке. Так. А звідки тоді кожен клієнт знає, куди йому піти, на яку конкретно? Дуже гарне питання. Є спеціальна техніка для цього. Так. Фактично, усі клієнти VoltDB, це і C++, і Java-вські клієнти, вони підтримують connection pool. Фактично, connection pool під час створення з'єднання з кожною з цією нодою отримує усі partition ключі. Фактично, це у нас partition 1 буде, або розділ 1, це розділ 2, це розділ 3. Ну, зараз так, грубо візьмемо уяву. Кожен з цих розділів буде мати свій діапазон хеш, хеш ключів. Клієнт, коли приєднується, він вже знає, який діапазон хеш буде працювати з базою даних, де зберігаються червоні яблука. Так само він буде знати, який діапазон хеш-ключів є в базі даних, де зберігаються лише зелені яблука, і так же само жовто. Тобто при першому коннекшені кожен клієнт віддається сумарний хеш зі всіх нодів, правильно? Ні. Це у нас якийсь клауд. Клієнт — це фактично, візьмемо браузер, який працює через якийсь сервіс, а цей сервіс вже лізе в базу даних. Це клієнт фактично, це не то, скажімо, що є фізичним клієнтом. Тобто не та частина коду, яка вже робить ініціалізацію запитів. Трошки я вже розповів про те, як сам клієнт працює. До речі, що ще в VoltDB є цікаве, це те, що ми можемо додати в будь-який момент часу ще одну. Клієнт, вже VoltDB-шний клієнт, автоматично буде знати, що з'явилася ще одна нода через те, що буде перерахування хеша. Рейндж перерахувався, клієнт вже знає. От в мене partition key, припустимо, red буде. І він знає, що він попадає в цей діапазон хешу, і він буде йти лише на цю ноду. Не буде ніякого раунд-тріпа, але тієї ноди, де лежить у нас дані, які необхідні клієнту. Що таке клієнт? Поки що на цій схемі я абстрагувався взагалі від VoltDB клієнта. Ми пізніше подивимося, що за VoltDB. Так, це фізичний, можливо, якийсь замовник ваш, який використовує ваш веб-сервіс. А веб-сервіс, в свою чергу, вже з'єднується з базою даних, вже там якісь робиться. Ось ця частина веб-сервіса — це VoltDB-шний буде клієнт, а на цьому слайді клієнт — це якась людина, яка очікує дії від системи. Слово «шард» використовується, як ми бачимо, все частіше і частіше. Я взяв такий діапазон з 940 року до 2014. Все-таки це мізерний відсоток використання, але є. Певно, якраз це все пов'язано з тим, що, можливо, MySQL версії, здається, 6 і 5 вже починає також підтримку «Шардінга». Можливо, MongoDB також з'явилося недавно, там теж для Sharding. Все частіше і частіше люди використовують це слово в пошуку інформації в Google. В класичних серверах баз даних можна просто табличку поділити на партиції, і тоді він буде читати, якщо ти запит робиш, якщо ти звертаєш, в тебе є умова відбору, тільки до тої партиції звертається, він інші не буде навіть читати, вони фізично можуть на різних дисках навіть лежати, то він буде читати тільки з того. Ну, це вже нюанси організації. Так, поки що ми взагалом дивилися. В деталі, розумієте, ця тема доволі така велика і можна говорити багато. Чесно кажучи, я би хотів би відразу вже показати деякі приклади, які використовують, припустимо, якісь там файли толеранс техніки, або, можливо, там якусь репліку, можливо, мультимастер реплікейшн відразу вже. Але мені здається, що просто не всі вже мають багато досвіду з бази даних для того, щоб відразу вже підійти до таких моментів. Отже, що це таке ACID? Це якраз, здається, от ви двоє вже. Ви розбираєтеся в цьому. Взагалі цей принцип придумали люди не так просто. Ніхто не хоче, щоб інформація, яка зберігається в базі даних, десь пропала. Ніхто не хоче, щоб клієнт якийсь зробив запит, припустимо, нехай це буде банк. Хтось знімає 2000 гривень, а банк не знає про те, що він знав. Немає такого запису, що хтось знімає. Або наоборот, клієнту прийшла зарплата, а в банківських записах тут немає цієї зарплати. От якраз термін ACID, набір правил з ACID, дозволяє
впевнитися в тому, що будь-яка транзакція або дія на базі даних, вона буде все-таки виконана або не виконана повністю. Фактично, атомарність буде нам гарантувати про те, що жодна з транзакцій не буде виконана частково. Що це значить? Що якщо ми взяли користувачу, нарахували якусь певну кількість грошей, і це ще має вплинути ще на якусь іншу частину бази даних, фактично таблиця в нас зараз якась зарплата, далі нарахування, просто історія точно. То коли ми будемо апдейтити йому в табличку зарплата, можливо, станеться якась помилка, і в нас в історії не буде. Фактично нам такого не потрібно, в історії не буде того, що відбувалося. Як довести, що клієнт все-таки мав якісь нарахування? Ось для того є якраз атомарність. Фактично, якщо на етапі вставки даних в будь-яку з цих таблиць відбувається помилка, ця транзакція повністю не буде виконана, і інші транзакції, які будуть працювати, вони не будуть бачити зміни. Щодо цілісності, дуже схожий до атомарності термін, система повинна завжди знаходитися в узгодженому стані. Тобто не має бути ніяких тимчасових записів. Припустимо, у нас є якась ще складніша транзакція. Йдуть зміни в багатьох таблицях, інші транзакції, які виконуються, вони не мають бачити посередньо ніякого результату. Фактично, усі дані мають оновитися лише після того, коли пройдуть усі кроки під час цієї транзакції. Всі вибірки, всі інсерти, і після цього ми будемо бачити результат вже з інших транзакцій. Ще кажучи, часто доволі, що консистенці має забезпечити несуперечливий стан бази даних. Якраз про те, що ми говорили. Ізоляція фактично гарантує нам, що будь-яка транзакція буде ізольована від інших. Воно все між собою ось так пов'язано. І durability фактично це довговічність. Це значить, що база даних все-таки мусить містити інформацію, навіть якщо склалися якісь помилки на рівні або софтвер, або хардвер. Фактично, так як ми і казали, в банкоматі знімаєте якісь гроші. Але сталася якась помилка. Наскільки я знаю, що досі використовується GSM для того, щоб працювати з сервером бази даних. Ми послали запит, банк нам каже, беріть ці гроші. Але фактично, коли ми вже натискаємо кнопку «Отримати», там «Окей», «Далі», банк робить ще один запит, чи дійсно ця транзакція підтверджена. Якщо вона буде не підтверджена, ми нічого не отримаємо. І попередня транзакція також буде йти. І це значить, що навіть сталася помилка у нас на рівні GSM, база даних все-таки буде в нормальному стані. Ми зможемо завжди повернутися на попередній стан, і у нас нічого не буде поламано. Правда, користувач не отримує гроші, але з його рахунку вони також не будуть зняті. Також до durability я би ще відніс би певну реплікацію. Це копіювання даних, що в випадку, коли у нас сервер все-таки згорів процесор, згоріла оперативна пам'ять, або, можливо, взагалі повністю материнська плата згоріла. У нас десь мають бути копії тих даних, щоб ми могли все-таки їх потім використати і підняти якомога швидше новий сервер. Обов'язкова умова, щоб результати завершених транзакцій були в системі завжди видно. Якщо не завершені, то ясно діло буде відповідати. Є якісь питання? Окей. Давайте вже дійдемо все-таки до in-memory. VoltDB є якраз in-memory база даних і працює в реальному масштабі часу. Чесно кажучи, я був перший раз, коли я побачив вихідний код VoltDB, я дуже сильно здивувався, чому немає ніяких хендлерів на файлі. VoltDB взагалі з файлами працює лише тоді, коли нам потрібна якась частина з High Availability. Фактично вся база даних повністю вміщується в оперативний пам'ять. Таким чином, коли проєктується схема бази даних, нам потрібно розрахувати, який розмір має бути база даних.
Якщо в нас сервер підтримує, має оперативку всього 32 ГБ, нерозумно було б проєктувати систему, яка містила б даних на 34 ГБ. Отже, все-таки сторіч або дисковий простір, де би зберігалася інформація, не являється. Не являється вимогою, це скоріше всього є опцією для того, щоб забезпечити хай-левел об'єкт. Багато хто думає, що in-memory бази даних, вони працюють по принципу memcached, хоч і memcached також distributed система виходить, але вона дійсно працює по принципу ключ і значення. VoltDB – це нормальна реляційна база даних. Правда, на рахунок реляційності потім ми побачимо, і я вам розповім, чому саме вона частково реляційна база даних. Доступ до даних є доволі дешевим з точки терміну навантаження на сервер. Нам не потрібно виконувати, чекати, поки відбудеться якесь IO. Тобто нам не потрібно чекати, поки Вінчестер дасть частину якихось даних, потім ці дані якось пропарсяться, вони будуть в оперативці, що з ними зробиться, і потім віддасться клієнту результат цієї роботи. У нас все вже є в оперативці, фактично ми тільки читаємо той блок з оперативної пам'яті і повернемо вже клієнту готові дані. Real-time процес. Чесно кажучи, також я б з натяжкою назвав би це real-time, тому що немає жодної операційної системи, яка в дійсності є real-time. Навіть не дивлюсь, що зараз є багато такого VMX-ів, там QMX-і, QNX-і, тобто, і фактично real-time там не буде, тому що фактично будь-який івент буде відбуватися послідовно, поки не завершиться робота на попередньому. Бо з точки зору VoltDB real-time процесінг значить, що немає жодного лока. Коли відбувається обробка всіх реквестів, не блокується доступ до бази даних. Єдине, як вони забезпечили обробку цих реквестів, це використання черги. На наступних слайдах ми трішки детально побачимо, як обробляє саме VoltDB цю чергу. Ви знаєте, якщо стомилося, можемо зробити маленьку паузу. Чи продовжуємо? Може після того, перед simple application паузу зробити. Добре, ми дійшли вже до другої частини. Зараз я буду намагатися розкрити більш детальніше взагалі, що це VoltDB з точки зору якраз розробника, а не менеджера бази даних. І взагалі, чому VoltDB взагалі може використовуватися? VoltDB з 2010 року потрішки набирає популярність, але все-таки є непопулярною базою даних, якщо порівнювати з MongoDB, з Oracle і MySQL. Можна подивитися, все-таки Oracle і MySQL тримають вершину чарту, можна так сказати. І MongoDB потрошки, бачимо, теж набирає популярність. Ось VoltDB якось так розвивається. Хоча є якісь різні. Фактично багато хто боїться переходити на VoltDB, тому що інші принципи будови схеми бази даних. Це є ризики для бізнесу, це потрібно багато грошей вкладувати в людей, які все-таки розбираються в підходу, які вимагають VoltDB, і це дорого. Можливо, це якраз є причина. Хоча, якщо вірити сайту VoltDB, багато стартапів використовують саме VoltDB. Через те, що з нуля легше писати вже, скажімо, легше зробити систему, яка буде distributed, ніж писати, от як Володя казав, що за місяць зробити якусь систему, яка буде працювати з одним сервером, і потім якось нарощувати, але це буде вимагати переписування коду. Стартапом підходить VoltDB доволі непогано. Отже, що це таке VoltDB? Це ACID сумісна база даних. Це in-memory база даних. Це база даних, яка обробляє реквести в реальному масштабі часу. Знову ж таки, Вовка. Shared Nesting Architecture використовується основним принципом VoltDB. Фактично це, якщо в нас є кластер з 10 нодів, тобто з 10 серверів, то ці 10 серверів не шарять між собою ніяку інформацію. Тобто, якщо один з серверів зараз обробляє якийсь реквест, інші 9 серверів не знають, на чим він працює в даний момент часу. Лише після того, як відбулася транзакція повністю, потім ми на наступних слайдах побачимо, як буде відбуватися, і лише у випадку реплікації будуть інші сервери знати про те, що відбувається транзакція.
Тому що в якомусь розділі ми поміняли якісь дані, у нас використовується реплікація, фактично якийсь інший сервер має мати копію цього розділу. І він має записати для себе ці дані. Щоб якщо виключиться якийсь сервер, то ми могли мати зараз готову копію даних і могли далі працювати. Якщо ти міняються дані одночасно на двох нодах, транзакція в одній, на одній ноді поміняв дані, на другій міняєш, в тебе ексепшн вилетів, тому що на першій ноді відкотити назад ті дані, які помінялися. Ні. Ні. Вони не залежать. Це ти, як розробник, розбиваєш цю транзакцію в себе на дві окремих транзакції. А якщо вони мусять бути в мене як одна транзакція? Значить, архітектура, не, значить, архітектура твоєї транзакції неправильно написана. Ну, на одній ноді мені. Так. На одній шарді. Партішн ключ використовується якраз для того, щоб впевнитися в тому, що твої дані, які будуть використовуватися в твоїй транзакції, лежать саме на одній ноді. Тому вона і мало юзається реальним аплікаціям, ну, бо ця умова дуже сильно обмежує більшість бізнесу. Ні, це не обмежує, це вимагає підхід інших трошки до розробки системи. А в одній ноді може бути більше, ніж одна таблиця? Звичайно. Звичайно. Ми потім розглянемо на прикладі, я покажу, як можна табличку на VoltDB розділити на декілька розділів. Фактично у нас може бути табличка загалом, в сукупності буде мати мільярд якихось записів, але кожен з розділів буде мати, нехай там, 20 тисяч записів. І за рахунок цього також буде ще додаткова швидка дія роботи в випадку. Одна година може, має наступитися дані за одного. Це дуже багато. Я не зрозумів питання, що значить. Одна година має наступитися дані одного. Які використовуються в цій транзакції, так? Це бажано. Тому що запити до бази даних VoltDB є single partition, є multi-partition. Multi-partition — це виходить round 3. Це коли робиться запит, тоді вже сама нода, до якої приєднаний клієнт, питається в інших нодах або в інших розділах, дай мені ті дані. Буде чекати, поки не повернуться ці дані, і далі вона агрегує ці дані і повертає. Тому бажано, щоб в одному розділі лежали ці дані. Це доволі просто зробити. Просто використовуєте в табличці партішники один те саме. І фактично всі ваші дані, всі ваші запити і всі транзакції, які будуть стосуватися цього партішники, будуть лежати в одному розділі. Отже, про SQL сумісність ми вже трішки обговорили. Фактично підтримується SQL, але ледь-ледь модифіковано. Декілька є ключових слів, яких просто я не зустрічав в інших розділах. І така крута доволі відмінність — це Java Storage процедури. VoltDB підтримує звичайні Storage процедури, які має SQL написано. Допустимо, create Storage Procedure, там select star from тра-та-та, і це вже в нас є Storage Procedure. Але VoltDB пішли трошки далі. Вони використали об'єктно-орієнтовану мову для того, щоб побудувати розумні запити до бази даних. Щоб ми могли самі всередині коду Java перевіряти, чи це ті дані, які нам потрібні. Чи все-таки не виникла якась помилка, скажімо, на рівні запису попереднього, щоб ми могли знати, що з цими даними все добре, або що з ними не так. І плюс, доволі часто використовується в нас на проєкті саме Java Storage процедури для того, щоб генерувати кастомні помилки. Мається на увазі нестандартні помилки. От я доволі часто, коли працював з Oracle, як політала помилка, якась OL і купа цифр, і потім ти починав: от що сталося все-таки? Дивишся, здається, в тебе запит нормальний написано, транзакція також все добре, але чомусь помилка виникала. Питання таке, але ж це впливає на якби перформанс? Не впливає, далі ми побачимо чого. Ось ми якраз зараз прийшли до того питання, яке тільки що задавав, чи буде впливати це на перформанс. Отже, VoltDB фізично — це є C++ engine, який доволі оптимізований. До речі, є така відмінність в VoltDB від інших баз даних, він працює лише на 64-бітних платформах. Немає версії під 32-бітну платформу. Хоча в них є Community Edition, і вихідний код доступний на GitHub, і можна спробувати скомпілити на 32-бітну. Я чомусь впевнений, що воно скомпілюється і буде працювати, але скоріше всього, що перформанс буде не той. І через GNI вже VoltDB працює з Java Storage процедурами. Отже, Java використовується лише для підготовки запитів і для транспорту даних
від C++ Engine. C++ Engine вже він там має доволі хитрі, розумні механізми, як оптимізовано зберігати дані в пам'яті, як робити вибірку, алгоритми індексування, алгоритми хешування. Все це забезпечує C++. Через той, що подія не буде пахати. Фактично, Java Storage процедура, це частково вона транслюється в C++. Через GNI. Я думаю, можливо, хтось є, хто писав якісь екстеншени для Java на C++, або зворотній сторони в C++ коді використовував Java. Починати. Ну, там я так думаю, що можна було б ще дві презентації робити для того, щоб розібратися, бо доволі такі складні механізми. Хоча вони працюють, доволі швидко. Фактично, коли в нас буде запускатися Java, вона вже буде прекомпілюваний код. І віртуальна машина Java під час запуску VoltDB вже підготує нам все. І будь-які запити вже до Java, вони будуть швидко проходити, так як вже оптимізація йде вже на рівні своєї JVM. Чому все-таки VoltDB варто вибрати як базу даних для вашого проєкту? Дуже дешево буде вам коштувати розширити функціонал або пропускну можливість вашого кластера. Фактично, проєкт можна починати так, як казав Володимир. Принцип доволі простий. У нас буде одна нода, але все-таки декілька розділів, щоб швидше виконувалися транзакції. Зараз ми будемо мінімум економити це на індексування. Хоча VoltDB ще одна така особливість. На кожен розділ, на одній ноді, буде свій процес VoltDB. Фактично, не один процес буде обробляти дані зі всіх, скажімо, чотирьох розділів, а на кожен з цих чотирьох розділів буде свій процес VoltDB. Через то буде трішки підвищена швидкодія, якщо порівняно з однопроцесним. За рахунок цього, до речі, якраз і немає знову логіки. З кожним розділом ми працюємо, немає логіки. А лог на рівні операційної системи доволі дорога штука. Ясне діло, що низький час виходить через те, що в пам'яті все-таки в нас лежать усі дані, немає локів, дуже низький час відзиву від бази даних. Автоматичні cross-partition joins. От якраз коли ми говорили, що може бути таке, що все-таки в нас дані можуть лежати на різних розділах, або можливо навіть на різних нодах. В цьому випадку та нода, до якої ми приєдналися клієнтом VoltDB, зробила запит, вона буде вже сама робити запит на інші сервери, де лежать дані, автоматично їх об'єднувати, і у нас буде цілісний результат. Це буде повільніше? Це буде, звичайно, повільніше, тому що тут мережа все-таки зараз не є доволі швидкою. Хоча я так думаю, якщо 100 гігабіт зробити, то буде круто. Але все одно буде задоволення. Погоджуюся. Далі, multi-master replication. Ми трішки пізніше, через декілька слайдів, переглянемо, що це таке саме з точки зору VoltDB. Основний принцип такий, нехай у нас є дві ноди, на першій ноді ми оновлюємо дані, то тоді копія цих даних має також оновитися, і лише після цього транзакція має позначитися як окей. Я все виконував, все записав, все є. Буфер менеджмент, ми вже про це говорили, для VoltDB не потрібні ніякі буфери. Не потрібно якогось тимчасової частинки оперативної пам'яті, де ми будемо класти тимчасові результати, а потім ми будемо щось з ними робити і повертати його з клієнта. VoltDB вже в пам'яті. Немає локів. Ну і, звичайно, ліцензія. Є, до речі, відмінність від Open Source Edition VoltDB і Enterprise. Я б сказав, бо вона така доволі величезна. Раніше, десь буквально, чи навіть менше ніж рік назад, я пробував працювати з VoltDB Community Edition або GPL-ній версії. Вона підтримувала снапшоти, вона підтримувала Multimaster, вона підтримувала навіть ActivePassive Replication. Зараз вони це все повирізали. Зараз не можна ні снапшотів зробити, не можна Multimaster Replication зробити, ActivePassive не можна зробити. І плюс, ще здається, в них є обмеження по HTTP, JSON, API. До речі, VoltDB також це має доволі таку цікаву річ. Enterprise платний, так? Enterprise, так, ладно. До речі, Enterprise розділяється в свою чергу на дві частини. Якийсь Generic Enterprise, називаємо його так, а другий Startup Enterprise. Startup ліцензія коштує набагато дешевше, ніж Enterprise, але треба довести... У них процесор чи як ліцензія? Ні.
Ти береш ліцензію і використовуєш її на скількох нотах, скільки хочеш. Ну, бо ворог нам так процесу задає. Ну. Але воно що дуже дороге. VoltDB ліцензія, чесно кажучи, не цікавився. Це треба говорити з нашими сейлзами, щоб вони поговорили з клієнтами, і потім вже можна дізнати. Бо зараз, напряму, клієнти запитаються, скільки ви заплатили за VoltDB, трошки якось не. Ну і ще така відмінність, що VoltDB надає певно усім популярним мовам програмування бібліотеку, в якій є код клієнта. Це і Java, Python, C++, C#, наскільки я знаю, вже навіть Node.js має клієнт, навіть Ruby вже придумали. Всі основні мови ви можете використовувати VoltDB. Давайте тепер поговоримо, як обробляються все-таки реквести або запити до бази даних. Так як я і розповідав, в нас до тієї ноди, до якої ми приєдналися, буде якась черга запитів. Фактично, ми сказали, бо тобі виконай одну сторону процедуру, інший клієнт сказав, от мені таку сторону процедуру, ще іншу захотів. І фактично, не буде жодного лока. Через що? Через те, що перший зайшов, перший вийшов. FIFO. І ці всі сторони, виконання сторону процедури, залежно від того, який partition key був параметром сторону процедури, бо розкидатися або на одну, або іншу, або далі на третю, скажімо, розділ. Отже, в нас виходить розподілена і серіалізована обробка запитів. Ці запити по черзі обробляються. Oracle одночасно може і 100 паралельних запитів обробляти. Там тільки буде залежати, чи вони не міняють дані. Якщо вони тільки читають, він всі 100 одночасно може віддати клієнту, якщо вони дані читають. Окей, як ти забезпечиш тоді цілісність? Коли читаєш, у тебе цілісність так даних є, ти нічого не міняєш. Окей, а якщо хтось записує, тоді не буде ніяк. Якщо буде, хтось записує, він буде ставити локи, тобто ти получиш ті дані, які були до початку транзакції. Ти не будеш чекати на те, що транзакція виконується. До початку транзакції. Значить, фактично в Oracle вже, ти сказав, клієнт якийсь на момент виконання транзакції на запис отримує застарілі дані, правильно? Чому застарілі? Тому що вони дані, вже обновлюються. Поки та транзакція не завершиться, клієнт буде використовувати старі дані. Ну, це нормально, тому або що VoltDB... транзакція наша не виконалася. Ну, раніше обновилася. Так, окей. VoltDB трошки інший підхід. У нас є розділи. Одна табличка розкидана на три машини. В нас дані міняються лише тут. Можливо, той клієнт якийсь, він каже, що мені треба дані з цього розділу. Інший клієнт каже, мені потрібно з цього розділу. В цьому випадку, якщо тут йде запис, ось ця сторона процедура робить читання, ось ця сторона процедура буде робити запис. Виходить, що це, що робить читання, воно буде чекати, доки не відбудеться запис. Відбувся запис вже з новими даними, сторона процедури на читання прийде. Нема ніякого чекання. Ну, з тебе вони всі виконуються послідовно, навіть якщо ті дані розкидані по різних таблицях, навіть по різних нодах, все рівно вони йдуть послідовно. Так. Відповідно, тому четвертому запиту треба чекати, поки перших три не виконалися. Хоча сенсу в тому немає, якщо вони не залежать від тих даних, що в перших трьох транзакціях. Йому дані можна зразу віддати, не треба на них чекати. Треба чекати. На що? Нема локів. Та для нас це не вхвилює. Є локи, нема. Нам треба ті, щоб нам респонс прийшов якомога швидше. Окей. Що якщо я тобі скажу, що обробка однієї транзакції на одному розділі буде займати десь приблизно 3 мілісекунди, 2 мілісекунди? Як це багато часу? То залежить, скільки даних вона там буде вивчати. 10 кілобайтів. Ну, це хороше питання, тому що вона в пам'яті сидить. Так. Oracle теж може в пам'яті. Через то? Тобто, коли в нас будуть, коли буде забезпечуватися те, що нам зараз дає Oracle, то це буде вже не VoltDB. Не буде смислу, скажімо, тримати цю базу даних. Тут інший підхід. Ти мусиш робити кожен з цих запитів якомога менше, і вони після цього будуть якомога швидше виконувати. Краще зробити 10 маленьких запитів, ніж зробити один величезний там, на 10 мегабайт. Воно буде набагато швидше. Питання таке. А по цю чергу, вхідну чергу, яка потім розкидається по лотам, хто її якби формує? Хто сплітає на ці мікротранзакції, мікропроцедури? Це десь є якісь... Це сам VoltDB сервер. А, це VoltDB? Так, це вже сервер. Ми не можемо впливати на це. Там, наскільки я знаю, є доволі багато крутих алгоритмів, в залежності від того,
наскільки великі дані, або на VoltDB ще має prediction, типу, скільки даних приблизно я повертати буду. В залежності від цього, C++ частина буде вибирати той чи інший алгоритм роботи. Чесно кажучи, я туди хотів влізти, але потім передумав. Багато теорії є. Там, певно, працювали якісь науковці для того, щоб можна було все-таки з теоретичної точки зору довести, що буде підвищення швидкодії. Але те, що VoltDB для кожної історик процедури, залежить від того, наскільки багато вхідних параметрів, наскільки багато вихідних параметрів, буде виконуватись трішки по-різному. Типу, виходить вже якась оптимізація вже на рівні виконання реквестів. Доступ до VoltDB, я думаю, доволі такі стандартні, як і всіх баз даних. Правда, я не знаю, чи MySQL ще досі має якісь RESTful або JSON API доступ. Це єдине не можу сказати. Так само на рахунок Oracle. Звичайний сокет з'єднання. Також є Java API, коли ви скачаєте навіть звичайний Community Edition VoltDB, у вас вже відразу буде набір класів, які ви можете ембедити в свою Java програму і вже працювати з VoltDB. Типу, не треба якоїсь окремої бібліотеки качати. В цьому, до речі, і плюсі. Ну і, звичайно, JDBC. Найдешевший Enterprise Pricing 15 тисяч за рік. Найдешевший. Це стартап 500 баксів на місяць. Я думаю, є різниця. Тому що стартап, він ще ж поки розбивається, ще немає proof of concept, ще немає ніякої моделі бізнесу, а можливо, і не треба буде. Отже, чому все-таки VoltDB швидше? І наскільки він взагалі швидше? Про Sharding ми вже трошки поговорили. Можливо, є, до речі, якраз питання на рахунок Sharding. Також ми згадали, що є високошвидкісні малі транзакції. Чим менше транзакція, тим швидше вона буде виконуватися. Мається на увазі в розмірі, скільки даних приходить в VoltDB і скільки даних VoltDB буде повертати. Немає ніякого журналювання, хоча його можна вимкнути. І немає буферизації. Питання, як дані зберігається в пам'яті, яка робилася якось там? Ні. Взагалі Multi-Master Application йде синхронно. А синхронно йде це вже ActivePassive. Ось цифри, які я зробив у порівнянні з MySQL. Фактично, в нас була однакова кількість інсертів в базу даних. MySQL я налаштовував InnoDB, і плюс, там, до речі, я перші цифри отримав взагалі катастрофічні. 1 мільйон в мене більше 2 хвилин. Перший раз, коли запускав, здається, що було 3 хвилини. Я не знав чому, поки не заліз заново в документацію, як там буфери налаштувати. До речі, поки не підняв. Це якраз, по-моєму, буфер, який відповідає на дані, які мають повертатися, чи дані, які інсертиться. Точно вам не можу сказати, поки не збільшив до 2 гігабайт, я не зміг отримати навіть таких цифр. Фактично, мільйон інсертів на VoltDB 13 секунд, мільйон інсертів MySQL 119 секунд. Ну так MySQL тебе пише на диск, а на диск чи на інтернеті? Буфер 2 гігабайти. Перед тим, як дані будуть дампитися. На ноуті в мене 4 гігабайти, тому фактично не було резону більше. Ну і 5 мільйонів він це. Як вам такі листи? Це взагалі-то можна навіть не грішити на диск IO, тому що в мене Linux використовується. І будь-які операції запису, воно все-таки буферизується, і є ще буфер додатково для диску. Я налаштував, щоб в мене воно відгризало до 20% оперативки. Тому я сумніваюся, що це проблема саме диск IO. Скоріше всього, це все проблема якраз на менеджмент MySQL буферів і локінг. Диск 2 вже, напевно, ще порядку 100 разів. До пам'яті на диску, знається, воно добре. Так. Як ми бачимо, що, скажімо так, не дуже велика різниця, тобто навіть по-іншому давайте, скажімо так. Ми бачимо, що є лінійний прирост все-таки в очікування, якщо прийняти 1 мільйон, це в нас 13 секунд, і 5 мільйонів 60 секунд. Мені здається, якраз множимо на 5 приблизно так і отримаємо. Фактично, кількість транзакцій на інсерт у нас буде обмежуватися лише розміром
нашої оперативної пам'яті, скільки воно все буде лінійне. Це специфічна транзакція. Так. Треба, ну, треба знати, як писати транзакції, щоб вони дуже швидко виконувалися, я погоджуюся. Тепер на Select подивимося. Вибірка була рандомна по ключам. 100 ключів з 5 мільйонів, 4 мільйонів, 3 із мільйонів. Як бачимо, все-таки VoltDB знову сказав, що я швидше зламаю скрін. Не дивлячись на те, що в нас вже на читанні, це все-таки на читанні, у нас і був. Перед тим я робив, скажімо так, розігрів бази даних, я просто робив Select Start для того, щоб дані, які будуть на вибірці робитися, були підготовлені і вже 100% лежали в буфері на читанні. Так само і VoltDB. Фактично ми бачимо, що знову ж немає різниці, який розмір таблички, вибірка 100 елементів з багатьох мільйонів відбувається доволі швидко. Так в нього індекс пам'яті сидить. Ясно, що він з того індексу витягне швидко. Ти собі візьми на C++, створи якусь мапу і запхай в неї дані. Ти з індексу, ну ти з тої мапи по ключу дані витягнеш моментально, йому не треба їх шукати навіть, що йому там бліковий пошук. А MySQL треба той індекс прочитати, якщо там табличка велика, відповідно індекс буде великий, йому треба її стягнути з диска в пам'ять і після того. Я б казав би Володі, що давай свою базу даних писати. Ні, тобто ти не зможеш VoltDB, ну тобі, щоб її використовувати. Частину індексу тримають в оперативці так само. Тобто, якщо в тебе в таблиці 5 мільйонів записів, навряд чи. Частина індексу буде в оперативці. Нам могло повести. До речі, якщо ми побачимо, чомусь лише вибірка на 3 мільйонів була набагато довша, навіть вибірка з 5 мільйонів. Чому я не знаю? Може саме через те, що там може вже було в нього в оперативці. Не знаю. Індекс. Я кажу ще раз, що розігрів, скажімо так, вибірок я робив для всього. Ну, такі ось дані. Ноутбук, до речі, в мене це Core i5, частота процесора 1.7, 4 ядра і 4 гігабайти оперативки. У мене таке питання. От, як я зрозуміла, в VoltDB всі дані знаходяться в оперативній пам'яті. Що відбувається, якщо, наприклад, це не ноут, а комп'ютер, вимикається живлення? Добре. А що, що відбувається, коли ви запускаєте Word і потім виключаєте живлення? Ну, от, власне. Тобто, вони немає ніяких бекапів, тобто, як? Коли дані? Є бекапи, є бекапи. Ми трішки через пару слайдів буквально. Навіть на наступному слайді ми вже зараз будемо мати відповідь. То як часто? Так, думаю, по цьому вже нема питань, так? Отже, дійшли ми до того, що станеться, коли от комп'ютер і взяти, вимкнути все. Так. Або просто видірнути шнурок. Що станеться? VoltDB підтримує, здається, 4 механізми для того, щоб забезпечити high availability. Перше з них це кейсейфіки або кейфактор. Не знаю, як його перекласти, чесно слово. Можливо, в інших базах даних використовується той самий принцип. Одним словом, кейсейфіки – це у нас ціле число, яке може бути від 0 до 2. Що значить, що коли в нас буде 1, це значить, що кожен розділ мусить мати свою репліку. Одну. Коли в нас значення буде 2, це значить, що кожен розділ в базі даних мусить мати дві копії додатково. Фактично, кількість розділів буде, як кейсейфіки буде як множник до кількості розділів, які в нас зараз є в базі даних. Отже, зараз будемо дивитися вже з точки зору VoltDB-шних клієнтів. Нехай у нас буде, це у нас вже не клауд, а фактично якийсь connection pool, і кожен клієнт, він знає, якщо будуть йти запити по ключу, він вже буде знати, до якої ноди напряму приєднуватися. Давайте розглянемо клієнт 1. У нас робить він запит. Давайте запишемо щось в розділі 1, каже. На розділі 1 відбувається транзакція без помилок. Дані записалися, і в нас фактично вже на ноді 1 є вже нормальні дані. Тобто, вже в нас оновлені дані. Проте ще не буде повертатися клієнту відповідь про те, що відбулося. Наступним кроком буде сервер робити запит на іншу ноду. Казати, що давай ми в копію мого розділу запиши на поступову транзакцію. Лише після цього, як транзакція запишеться, клієнт буде отримувати відповідь, що транзакція завершилася. Це називається multi-master replication. Аналогічні кроки будуть, коли буде в нас оновлюватися дані на розділі 2.
і поки нода, яка має, тримає в собі репліку, не анулює дані так само, клієнт не отримує відповіді, що транзакція завершилася. Тепер відповідь на ваше питання, що станеться, якщо вимкнути резерв? Мені так здається, що дані якось мали би вигляти типу так, правда? Все-таки не буде таким чином працювати. Отже, в нас зараз кейс-сейф, який все-таки один, це значить, що кожен розділ буде мати по одній копії. У нас на цій ноді пропала мережа, чи, можливо, в нас був кластер побудований через мережу інтернету. Можливо, хтось йшов, зацепив випадково кнопку резет і пішло перезавантаження. А дані в нас все-таки в оперативці вже. Через те, що в попередньому прикладі ми бачили, який принцип запису транзакцій, в нас в будь-який момент часу після виконання транзакції дані будуть відповідати на двох нодах. Вони будуть однакові, абсолютно однакові. Виходить, що у нас активна нода 1 буде мати останній зліпок даних, який є валідним. І клієнт N вже буде не приєднуватися до цієї ноди, він отримає тайм-аут. І він вже буде казати, ладно, я про те забудуся і буду використовувати зараз першу ноду. Це контролюється, до речі, на стороні клієнта, припустимо, якщо це C++, connection pool створюєш до всіх шардів твого кластера і тримаєш їх в собі. Ти можеш по partition ключ вийти, але якщо стається фейл, фактично ти можеш використати якусь іншу ноду. В будь-якому випадку, ну, можливо, трошки довше працювати, але в будь-якому випадку воно буде працювати. Клієнти завжди будуть отримувати дані. Тайм-аут довгий? Так. Тайм-аут довгий, але клієнт не побачить помилку. Він отримує дані все-таки. Це була відповідь на ваше питання? А на диск вони колись взагалі скидалися чи ні? Так, я ще про це трішки розповім. Ну подивись, ти не будеш ті серваки фізично розміщувати на двох різних континентах, вони десь мають бути близько до один до одного, тому що вони постійно синхронізуються. Ну, ймовірно, що в тебе два сервака впаде. Хлопці, вона дуже мала, але вона не нульова. Якщо в тебе якийсь такий бізнес важливий, якщо в тебе два сервака впаде і в тебе дані були в пам'яті, ну, в тебе бізнесу вже нема. Це можна, може всі шукати собі нову роботу. Той, хто має гарний бізнес, він має гроші на дата-центрі. І він має гроші для того, щоб забезпечити швидкий канал між двома різними. У них падає регіон, у них не падали ніколи всі сервери. Ну, бо в них принцип такий, що вони дані ті синхронізують між різними регіонами. Тобто, наприклад, як з DynamoDB працював, то в них по дефолту Володя, ми на наступному слайді зацепимо якраз зараз твою тему, бо ти зараз розповідаєш. Воно? Ти мені скажи, коли дані... Ні, ну можна поставити собі 5 нодів, дані між ними будуть реплікуватися, але поки воно живе в оперативній пам'яті... Давайте ще так скажемо. Якщо ці дві ноди або цих два сервера, вони географічно, або два дата-центри, так зараз гарно сказали, якщо вони географічно відносяться дуже далеко, тобто розташовані від себе, оці всі запити, які ми були, вони будуть довго виконуватися. А це буде йти великий тайм-аут, тому що інтернет. А що якщо буде в нас така схема, використовується для реплікації? Фактично, в нас буде нода 1 десь розташована, але не біля ноди 2. Це принцип active-passive replication. Наскільки мені відомо, MySQL також має сумісність такого принципу забезпечення Availability, і здається, в них так же само є agent, цього я точно не можу сказати. Replication agent, є MySQL? Нема? Ясно. Окей. Тут принцип доволі схожий. Проте, клієнти працюють з нодою 1 на операції читання запису, а нода 2 лише для читання. Саме зараз вам розповім чому. Нода 2 також виступає в ролі пасивної реплікації. Тобто, коли ми зробили тут якісь зміни на ноді 1, клієнти щось записали. Взагалі хтось розуміє, що таке діаредж, можливо, варто було б розповісти. Це спеціальний окремий процес VoltDB, який називається Dynamic Replication Agent. Він виступає в ролі оркестратора.
коли відбуваються якісь зміни на ноді 1, DR Agent знає, що воно відбулося. І він каже репліки, слухай, там відбулися зміни, давай наробимо реквест для того, щоб скачати дані. Ось як ми бачимо циферку 2. Пол. Пол реквест пішов, отримав якусь частину даних нода 2 і каже, я отримав все, що було в черзі. І він повертає вже відповідь DR Agent acknowledge, що він все-таки записав вже ці дані. І DR Agent знає, що він може вже наступну операцію від активної ноди обробляти. Фактично, якщо падає DR Agent, репліка в нас перестає працювати. Якщо в нас падає пасивна нода, репліка в нас перестає працювати. Проте, якщо в нас падає активна нода, ми можемо промоутнути ноду 2 як активну ноду. Типу, вона вже буде не лише на операції читання, а вже на операції запису. Тут якраз використовується принцип асинхронного запису. Фактично, коли відбулися зміни даних у нас на ноді 1, немає ніякої гарантії, що в той самий момент часу вони будуть оновлені на ноді 2. Тому що, можливо, з'єднання по Ethernet або, можливо, по інтернету між DR Agent нодою 2 і DR Agent і нодою 1, можливо, сталася якась помилка в мережі. Можливо, декілька пакетів на рівні TCP треба заново перезапитувати. Дай мені ноду 1 заново, бо я щось не зрозумів, що так сказав. Фактично купа є сценаріїв, але таким чином нода 2 буде все-таки мати більш-менш свіжу версію якраз тих даних. Що ж хотілося би сказати, що коли ми стартуємо в VoltDB, як зазвичай, у нас нода по дефолту вже робиться активною нодою. Якщо вона, звичайно, не в кластері, тому що якщо буде в кластері і розділи будуть шаритися між багатьма нодами, то автоматично буде працювати Multi-Master Replication. В цьому випадку, коли ми стартуємо другу ноду, ми маємо вказати, що вона все-таки буде реплікою, що вона буде отримувати дані, але репліка ще не буде працювати. І наступний, третій крок, нам потрібно запустити DR Agent з цим і з цим хвостом в якості параметрів, тоді буде працювати репліка. Фактично, цей механізм може працювати в паралелі з Multi-Master Replication. Ми на кожну ноду можемо цепляти ще одну ноду, можливо, навіть просто віртуальна машина, яка б робила би бекап цього всього. Окей. Тепер на рахунок кей-фактор і швидкодія. Не я робив цей тест, тому що в мене немає доступу до такого величезного парку автомобілів, можна сказати. Чесно кажучи, є люди, доволі добрі люди, які мають доступ до величезних дата-центрів, де, наскільки я знаю, 450 процесорів. Це, по-моєму, доволі крутий дата-центр. Отже, що ми можемо бачити? Найбільша швидкодія в VoltDB буде відбуватися, коли в нас не буде взагалі ніякої Multi-Master Replication, коли в нас буде голий Sharding, але якщо вже хоч один сервер впаде, в нас база даних все зламано. Як ми бачимо, тут, здається, 6 ноліків буде, от якраз 252,5 мільйона, так? Так. Ну як, це цифра, по-моєму, нормальна. Але кількість процесорів, наскільки я бачу, у нас приблизно десь 220. Отже, VoltDB, як ми бачимо, лінійно все-таки може масштабуватися при кей-факторі 0 до 220 процесорів. До речі, є, я знаю, багато частин в різних складних системах, де не обов'язково, щоб дані були завжди цілі. Фактично, це може бути якийсь короткочасний буфер-менеджмент або щось типу цього. Тобто, якщо щось впадає, можна перезапустити дані, все-таки якось там утримується звідти. Можна навіть використовувати за кей-фактор 0 VoltDB в якості буфера до бази даних MySQL або того самого Oracle замість memcache. Тепер ми дивимося, коли ми вже включаємо все-таки копіювати дані з кожного розділу хоча б в один розділ, це коли кей-фактор у нас буде 1. VoltDB лінійно масштабується десь до 150 процесорів. І коли вже ми маємо дублікати аж два розділи на один, приблизно десь там 110-115 процесорів. Фактично,
якості процесорів використовувалися якісь доволі старі ксеони і 4 ядер, там 2,4 ГГц. Щось мені здається, що якщо взяти таких 5 ноутбуків, як в мене, перформанс так само буде. Окей, тепер ми вже дійшли до, скажімо так, завершальної стадії, що VoltDB має в собі в пакеті, коли ми поставили. VoltDB, крім стандартних механізмів роботи з клієнтами, це сокети, це JSON API, має ще в собі CSV-логи, експорт у файл, ми можемо експортнути базу даних в CSV і потім щось з нею робити. Можливо, хтось любить в Excel змінювати це, можливо, хтось має просто маркерс. Звичайно, є ще SQL-CMD, це, я б сказав, навіть проста копія MySQL-ної команди, коли ти під'єднуєшся до сервера або до кластера і можеш виконувати звичайні SQL-ні запити. Insert, Select, Update, Delete. VoltDB – це набір утиліт, які дозволяють стартувати, зупиняти кластер, також дозволяють зробити зліпок даних зараз, які є в кластер, це створити снапшот, можливо, включити якийсь лог команд. Ну і VoltDB – це основна утилітка, яка буде використовуватися для того, щоб створити каталог, який буде використовуватися VoltDB-шним сервісом в якості стартової точки для запуску бази даних. Основний принцип VoltDB відрізняється від MySQL доволі таки кардинально. Ми можемо запустити базу даних MySQL, але там може бути взагалі жодної бази даних, мається на увазі користувача, жодної таблички, але MySQL вже буде працювати як процес. VoltDB все-таки вимагає на етапі старту, щоб вже був жорсткий опис структури або схеми бази даних, щоб він вже знав, які будуть таблиці, які будуть стори процедури, які будуть індекси, і лише після цього VoltDB стартує. Ти динамічно можеш міняти структуру бази для VoltDB? З обмеженнями. Чи є які питання? Тобто ви пробували той VoltDB переносити чи новий клієнт на чому? На C++, на Java писав? Плюси. Тобто ви там ліби майже не юзали, ви його рідні юзали. В нас була VoltDB на перших початках дала вихідний код клієнтської бібліотеки. Ще тоді вона не була публічно доступна. Зараз, до речі, є доступна на GitHub, можна C++ клієнт скачати. Але там не імплементовані всі фічі, які в джавішному клієнті. Допустимо, Elastic Scalability, коли ти додаєш ще один сервер кластер. Фактично, C++ клієнт вимагав просто перезапуску. Наприклад, на Java, якщо це сіквельна база, ніхто не використовує якісь його рідні бібліотеки, пишуть на якісь фреймворках типу Kubernetes, щоб той код був стандартним і потім відносно легко перейти на іншу базу даних. А тут питання, чи будемо підтримуватися якимось фреймворком у базу даних чи ні? Саме джавішні? Угу. Наскільки я знаю, є спроби людей подружити з Kubernetes якраз по джавішному. Правда, я не працював багато з VoltDB-шним клієнтом, який на Java. Ну, мені важко зараз дати відповідь. Це варто перевірити. Ми не можемо використати цей keyword на одну табличку двічі. Тобто, якщо ми вже зробили, розділили табличку по колонну NIC, то значить ми вже не зможемо так само її взяти, розкинути на шари там, по IP або по тексту. Отже, одна табличка, і один виклик SQL-ний partitioning table. Більше не можна. Далі сторид процедури. Сторид процедури написані на Java і підтримуються якраз джавовський той namespace. Типу, ми можемо мати однакові сторид процедури, але які будуть лежати в інших namespace. Правда, з цим треба бути обережним, тому що в кінці VoltDB, коли ми для одної тієї самої сторид процедури використаємо те саме ім'я, він не буде знати, яка версія буде валідна і буде давати warning. Хоча буде брати останню, яка тут додалася. Далі те ж саме, що в нас і було з табличкою. Ми говорили, що табличку нам розділити по колумну, ні.
Так само ми говоримо в VoltDB, що наша сторед-процедура буде виконуватися на різних розділах. І вона буде сингл-партішн. Тобто, коли ми будемо викликати add-message, ми мусимо передавати параметр nick. І це буде говорити в VoltDB, що ця сторед-процедура має виконуватися саме на тому розділі, де в нас зберігається інформація для nick. Тепер сама сторед-процедура Java. Доволі проста, нічого такого надзвичайного. Хто працював в Java, мені так здається, що тут розбереться за долі секунд. Можливо, найшвидше, чим транзакції в OTP відбуваються. Обов'язкова умова, що той клас, який у нас буде виступати в ролі сторед-процедури, він обов'язково має наслідуватися, тобто розширювати VoltProcedure клас. І обов'язково можемо сигнати віртуальний метод RUN, який буде повертати VoltTable. Що це таке VoltTable? VoltTable по факту в нас є табличкою таблиці. Припустимо, в нас є Multi-Partition Request. Ми говоримо про сторед-процедуру, яка буде виконуватися на багатьох розділах і повертати якусь інформацію з багатьох розділів. Фактично, отут ми зробили вибірку на одному розділі VoltExecute SQL, використали ключ, тобто, який відповідає тому розділу, ще одну, ще одну, ще одну. Ми можемо це об'єднати навіть тут, в себе в сторед-процедурі, і повернути табличку в таблиці. Або ми можемо навіть отримати результат і, припустимо, взяти, урізати якісь дані. Припустимо, щось буде для нас надлишково. Припустимо, ось у нас ситуація була, що у нас на сесія, вона містить бінарний блок, якісь JSON-дані, плюс інформацію про баланс, там, купа всього. Але нам не потрібно це все повертати. Бінарний блок використовується, скажімо так, як службова інформація. JSON-дані також довго дешифровувати. І фактично ми робили вибірку лише по тих, ясне діло, що була валідація. Що в тому JSON все правильно записано, і бінарний блок у нас також цілісний. Але ми повертали, скажімо, лише кошти, які зараз є в користувачі. Фактично ми урізали вже на самій історії процедури ті дані, які мають повертатися до клієнта. Взагалі, процедура старту VoltDB як сервера, навіть кластера на одній ноді, доволі така, ну для мене було це відкриття, скажімо, що VoltDB стартує якось через одне місце. Спочатку у нас сторед процедури джавішні, ми маємо їх скомпілювати, Java компілятор, підготувати, щоб у нас ці файли вже мали розширення класи. Потім ми мусимо в VoltDB сказати, скомпілюй нам той каталог. Ось якраз через опцію O, як output, ми вказуємо, що буде VoltDB каталог jar. Ось ця jar-ка буде основним entry point-ом вже для старту самого сервера VoltDB. І лише після цього ми вже стартуємо VoltDB командою create. Таких, здається, от воно в перший, як перший раз дивиться, то доволі складно, але потім звикається і все доволі просто. Так, давайте, можливо, зараз вже розглянемо сам код трішки вже на реальному. Чи треба було обов'язково ту джавішну процедуру, що вставляти, можна було писати звичайний інсерт в тазу з клієнтського коду? Зараз я розповім саме для чого воно потрібно. Так. В кінці презентації в мене є посилання на GitHub, де лежить весь код, якраз C-плюсової частини, частина, яка має опис самої бази даних. Я так думаю, що якщо вам буде цікаво, ви просто скачаєте, подивитеся і те, що, можливо, пригадаєте, те, що я вам розповідав. На даний момент я запостив Open Source Edition VoltDB версії 3.7, хоча зараз вже є версія 4.5. Але версія 4.5, вони все більше функціонала врізали, тому можна використовувати 3.7. Я ознайомлений цього вистачення. Також є вже плюсовий клієнт для 64-бітного Linux. Фактично я тестував на CentOS і на Ubuntu. Доволі нормально працює і компілюється.
Тут є рідний файл, ви зможете відкрити, прочитати, що воно таке, які вимоги є, як скомпілювати, де що лежить, як тестувати. Я думаю, це допоможе вам розібратися. Давайте зараз я скомпілюю це все діло. Компіляція кольорова, щоб не було скучно, коли вона компілюється. Отже, ми бачимо вже вибір всіх кроків, які необхідні, щоб запустити простий наш цей приклад. Перше, це компіляція C++ частини, для JVC, я думаю, це не цікаво. Друга частина, ми як бачимо, йде компіляція Java класів. До речі, я всім видно, може збільшити трошки шрифту. Після того, як відбулася в нас вже компіляція Java класів, ми вже створюємо каталог, який називається VoltDB-chatter.java. Тут всі степи описані в make-файлах. Знову є readme. Що робити, щоб отримати все працююче. І сам make-файл. Ви зможете тут його взяти, змінити, можливо, додати навіть свої storage-процедури, погратися якось, щоб взагалі просто побачити сам принцип. Я намагався прив'язати раніше до GDK одної версії і скажу, що старий VoltDB, цей 3.7 версії, він працює доволі добре з GDK 1.6. Проте новіший VoltDB вже перестає працювати. Там якісь класи були, ремонтники, які використовуються, тому варто з новим VoltDB-шним сервером використовувати 1.7 Java. Так, це як завжди. Мені, до речі, подобається першу джавішну книжку, яку я читав, то такі першу сторінку так відкриваєш, you are not supposed to do that at all. Це мені так запам'яталося з Java World, як не знаю, що. Так, потім тут ви подивитеся доволі такий простий принцип, як зрозуміти, чи VoltDB працює. Використовується JPS, я думаю, хто з Java стикався, то знає, що це таке. Все доволі просто. Окей, давайте вже запустимо наш перезапустимо. Коли ми XPOP, у нас зупиняється в VoltDB. Там RAM було. Так, sorry. Під час виконання останньої команди, це створення нашого каталогу, VoltDB відразу вже нам в консоль виводить багато цікавої інформації. Ось у нас є табличка повідомлень, messages, якщо вона там так. У нас є storage процедура add message. Ми бачимо, що вона позначена як single partition. Вона має перемішаний навалі. Так само в нас є ще, я додав декілька storage процедур. Ми в наступній частині подивимося, чому саме вони являються погані. Я їх назвав з префіксом bad або good. Типу, чому не варто так писати? Вони всі працюючі, вони всі роблять вибірку, проте час виконання цих сторінок процедур заставляють якось хотіти чогось кращого. Ми бачимо, що деякі вибірки в нас роблять table scan. Table scan – це прохід по всіх індексах, доки ми не знайдемо ті дані, які нас цікавлять. Це теж доволі така дорога операція. Отже, VoltDB віддає ще багато інформації ще на етапі створення, не запуску баз даних, а ще на етапі створення каталогу, який був використовуватися для запуску VoltDB. Так що ми зможемо дещо поміняти і щось вдосконалити. Доволі така цікава інформація, хоча, чесно кажучи, вперше, коли я побачив, то доволі важко було зрозуміти, що саме оптимізовувати і яким чином. Також VoltDB, давайте дивимося зараз набір API для веба. От я говорив, що є JSON, у нас підтримується JSON over HTTP. Ось так формується в нас вибірка. Я думаю, погано точно буде, так? Давайте зараз.
Отже, стрічка для того, вже прямо з коробки VoltDB ви встановили, у вас вже є JSON або навіть REST. Про REST ми потім поговоримо, але JSON API для того, щоб можна було працювати з VoltDB і викликати його сторінь процедури. Параметри прості, я думаю, з ними всі розберуться. Йде назва процедури, називається Bad Select All Users Data. Далі параметри до цієї сторінь процедури. Коли виконається ця сторінь процедура, буде повертатися також JSON, який буде містити статус, чи була якась помилка, application статус. До речі, він -128 по дефолту, використовується це поле для того, щоб можна було якийсь свій власний application статус додати після виконання сторінь процедури. Припустимо, все було окей, або по... не знаю, що можна позначити. Статус string, ну і весь цей набір параметрів. Коли ви зробите ось таку штучку make-test, VoltDB по дефолту вже у нас є запущений і буде запускатися вже на C-плюсовий клієнт. Ось ця частинка. І ось вивід вже самого клієнта. Є також, здається, таджет heavy-test. Heavy-test запускає просто декілька тисяч, в даному випадку, викликів нашого клієнта запишеться. Це для того, щоб можна було подивитися, який середній час виконання наших транзакцій. VoltDB студія, яка йде з open source клієнтом, надає нам багато всякої цікавої інформації. Ми можемо побачити, скільки гігабайт пам'яті використовується. Цей графік апдейтиться завжди. Ми можемо також зрозуміти, скільки транзакшн секунд, побудувати нам також цей графік, попросити VoltDB. Але найцікавіша інформація, яку ми реально використовували під час девелопмента, ось вона. У нас є назва сторінь процедури. Загальний відсоток від всіх викликаних сторінь процедур. Мінімальний час виконання. Як ми бачимо, мінімальний – це менше мілісекунди. Це, до речі, Core i5, ніякі не Xeon. Максимальний час 128 мілісекунд. Розкажу ще, в чому проблема. Коли йде перша операція на запис, в скопі однієї ноди VoltDB починає рахувати вже фізично, перераховувати, тобто індекси. Не хеш, якраз який буде відповідати partitioning, а індекси. Я не знаю, чому так, але завжди перша операція дуже довго відбувається. Всі наступні інсерти відтягли. Може він щось ініціалізує при першій інсерті? Індекс. От якраз про те, що я кажу. Ще одна така особливість, коли ви в VoltDB створюєте partition key, скажімо, по колонці у нас було нігу. Ми можемо бачити, що VoltDB ще по дефолту створює ще свій індекс, Message IDX. Фактично, коли ми говоримо partition по колонці NIC, створюється ще якраз для цього індекс. Тому не обов'язково створювати індекс по тій самій колонці, яка у нас є partition key. VoltDB це все робить автоматично. Далі ми тут можемо побачити свій список сторінь процедур, їхні параметри, які вони приймають. Ну, одним словом, візуально, я скажу, доволі така зручна річ. Щоб зрозуміти взагалі, що ну, покажи, може, клієнт, сам код клієнта, як ти викликаєш ту процедуру, ту, що add message, то get history. Добре. Сам код клієнта лежить в папці SuperChat. Я тут розділив класи по принципу VoltDB Application у нас є, є callback. Фактично VoltDB дозволяє з точки зору клієнта працювати як в синхронному режимі, так і в асинхронному режимі. Чесно кажучи, синхронний режим приблизно в 120 разів повільніший за асинхронний режим.
Це фактично, напевно, через те, що в тій черзі будуть оброблятися реквести якраз 100% по одному, і ще волт-сервер, точніше не волт-сервер, сторік-процедура буде виконуватися, буде заблокована доти, доки клієнт не отримає дані, доки клієнт не підтвердить, що він вже щось отримав. Коли відбувається асинхронно, то фактично у нас може бути 10, 50, 100 реквестів асинхронно запущені, можливо, навіть всі вони вже мають дані, але вони по черзі будуть казати, все, я вже в клієнта, я вже в клієнта. І немає резону чекати весь цей час. Сам код виклику VoltDB доволі простий. Ми говоримо для нашого клієнта, до речі, ініціалізація також проста. Ми кажемо клієнту «Створи connection». Також клієнт має API для того, щоб можна було використовувати connection pool, це в випадку, якщо в нас був би кластер. Кажу ще раз, я створив цей екземпл якомога простіше, щоб можна було швидко зрозуміти, який принцип роботи. VoltDB, до речі, не повертає, VoltDB-шні методи в основному не повертають ніякі коди помилок, все через exception. Там можна в хідеру подивитися клієнта, які є типи exception. Це може бути connection exception, можливо, там з пам'яті, це буде якийсь memory exception. Там, типу, багато різних саме exception, які відповідають до того, що саме відбувалося в даний момент часу. Далі, VoltDB-шний клієнт на C++-овій стороні вимагає, щоб було жорсткий біндінг типу даних до самих даних. Фактично, ми не можемо VoltDB сказати, ось у нас тут буде інтеджер, хоча ми використали параметри типу ValueType. Має бути жорстка типізація. Через це, через те, що ще на рівні клієнтської бібліотеки оптимізовано клієнт будує той бінарний блок, який буде посилатися на сам же сервер. Фактично вже йде оптимізація ще на рівні самого клієнта. Ну, я думаю, тут все просто. Далі ми говоримо, що в нас буде асинхронний callback. Для того, щоб не було у нас memory leaking, ми юзаємо sharded pointer, це все просто. Ми говоримо, що ось ця сторік-процедура буде інвокатися. Фактично, це кладе в чергу на стороні клієнта. Ми можемо покласти 20, 30, 40 процедур в чергу і потім її одним методом запустити. До речі, це також на програмісту буде лежати, щоб зрозуміти, який розмір цієї черги краще тримати. Чи виконувати, скажімо, кожну сторону процедуру відразу вже, чи варто все-таки тримати в черзі. Так, і сам callback. Коли ти викликаєш invoked, він, по суті, посилає той запит серверу, але ти результати ще не знаєш. Ти коли вже виконуєш run, тоді ти будеш від сервера мати результат чи процедуру. Коли ти викликаєш run, 100% ця сторід процедура буде виконуватися. Invoked, який кладе в чергу. Тобто сервер, коли ти її в чергу поклав, сервер її ще не буде, поки він буде чекати, поки ти йому run скажеш. Буде, так. Ага. Тепер сам callback. Callback так само використовує VoltDB-шний procedure callback. Обов'язково є імплементація віртуальної функції callback, яка буде приймати в себе вже response. Дуже простий у нас response. Я лише перевіряю зараз, що у нас response відбувся без помилки. Якщо є якась помилка, ми в debug кидаємо, щось там сталося. Якраз так повідомлено, що є. До речі, на рахунок callback'а по історії, там трішки більше кода. Я так думаю, що якщо комусь цікаво, то може зрозуміти взагалі, що відбувалося. Пам'ятаєте, VoltDB-шна процедура в нас повертала тип VoltTable і дві квадратних дужечки. Фактично, ми зараз маємо вектор таблиць або табличку таблиць. Ми ітеруємо по всіх результатах, які нас цікавлять, і просто викидаємо повідомлення про те, що воно. Базові типи VoltDB-шного клієнта це буде, скоріш всього, рядок і обов'язково ітератор, тому що ітерувати по індексу доволі довга операція саме з VoltDB. Вони оптимізували саме свій тип.
тут. І потім в кожного рядка треба кожну колонку по індексу витягнути. Я бачиш? Я знаю, що в мене в другій колонці буде якраз та стрінга, яка мене цікавить. І в третій колонці. Це вже програмістка має піддати. Там не буде імен, нічого не буде. Будуть самі лише дані. Нагадай мені, коли я починав такі діло вчити. Ну і сам клієнт, ми можемо зараз ще його можемо зробити такий трік. Зараз створимо якусь. Зараз в нас, якщо пам'ятаєте, в нас розділювання таблички відбувається по ніку. Давайте зараз якийсь юзернейм. Нехай там буде якийсь набір цифр буквочок. Ми бачимо, що клієнт вже повернув те, що ми тільки що написали, і користувач якийсь був 2-3, 2-3, 2-3, 2-3, 2-3. Зараз я трішки забігаю наперед, але є така туза SQL CMD. Ми зараз подивимося статистику. Це вбудована VoltDB-шна сторид. Виклик з SQL CMD будь-якої сторид процедури починається з exe. Інформація тут доволі такому розширеному форматі. Є у нас таймстемп, це останній таймстемп транзакції, який відбувся на VoltDB, на цій тобто, табличці. Далі йде host ID. Якщо буде кластер, у нас host ID буде відрізнятися, там буде 0, 1, 2, 3, 5, 10. Далі hostname, на якому запущено, далі site ID. Це якраз ми бачимо, site ID відповідає partition ключам. Бачите? У нас 4 розділи, і фактично кожен з цих 4 розділів буде мати якийсь свій унікальний ідентифікатор. Якщо хеш буде попадати від 0 до 4, то 40. До 4 мільярдів він буде виконуватися в першому розділі. Якщо від 4 мільярдів до 8 мільярдів хеш, він буде виконуватися в другому розділі. І так само. Принцип доволі такий простий. Далі у нас йде partition ID, це 0, 1, 2, 3. Табличка, яка саме у нас про partition. До речі, якщо ми додамо новеньку табличку, вона так само тут з'явиться і вона також буде розділена. Далі кількість записів. Ми зараз бачимо, що в розділі 0 у нас є один єдиний запис. Це той, що я тільки що 1, 2, 3, 4, 5. Він все-таки сюди попав. І тест, той, що я запускав з Витошином, попав в другий розділ. Фактично, зараз, якщо ми використаємо якийсь третій ім'я, воно буде попадати в третій, четвертий і п'ятий. Якби в нас було 5, 6, 7, 8, 9. Ось таким чином вже VoltDB вже знає, куди дані самі будуть. Ми можемо контролювати, які партішені? Чесно кажучи, можна, і ми таке робили. У нас і плюс-плюс клієнт був трошки перезаписаний, і саме хешування ми могли впливати на результат. Ви функцію хешера писали, так? Нам дали VoltDB-шники саму функцію хешування, яка на сервері є, і ми її використали для того, щоб наші дані могли, власне, в ту чи іншу мову. Але, до речі, потім ми від цієї умови, від цієї задачі трошки відмовилися. Просто ми починали вже розуміти, що partition ключ, просто варто розуміти, що в кожному розділі все-таки вже у нас будуть лежати дані, які пов'язані з цим partition ключом. Типу, немає смислу хештакувати за нього. Якщо він створив якби 4 партиції, то яким принципом він придумав, що йому 4 треба створити? Гарне питання. Для того, щоб запустити VoltDB, ми можемо вказати йому якусь конфігурацію, щоб
Файно ти в нас будеш, шановний VoltDB, мати таку чи іншу. До речі, цей файл є опційний. По дефолту VoltDB буде створювати один хост. Хост каунт буде впливати в нас на параметри кластера. Типу, скільки фізичних шардів у нас буде частиною одного кластера. В даному налаштуванні у нас говориться, що буде усього одна машина або один шар в цьому кластері. І чотири розділа на кожен кластер. На кожну ноду. Типу, пам'ятаєте той keyword partition table, що я вказував? Якщо тут в сайті сперехост буде 6 порядок, то там наша табличка messages буде мати все-таки 6 різних розділів. Діапазон хешу по ключу буде розбиватися вже на 6 частин. Далі ми говоримо в VoltDB, що він вімкнув HTTP свій. От якраз ми бачили в VoltStudio, ту красоту і описуємо, воно якраз так вмикається. І говоримо, що вимкнув він JSON API. Далі ось така є цікава в нас штука про снапшотів, якраз те, що ми говорили. Виходить, що ми говоримо в VoltDB, що з префіксом SuperChat через кожні 210 секунд створи нам, будь ласка, снапшот. Для того, щоб не забувати жорсткий диск різними снапшотами, ми говоримо, щоб він тримав лише дві останні копії цих снапшотів. Поки що це все, що я можу, скажімо, показати на Open Source Edition. Справа в тому, що я намагався запитатися, чи можу я використати ліцензію. Справа в тому, що це трошки була би колізія з клієнтом. Тому це ліцензія для того, щоб Enterprise дійсно вже розглянути high availability, щоб можна було розгорнути зараз кластер, припустимо, щоб у нас одна нода працювала в Active, друга працювала в Passive. Взяти, вбити Active ноду. Що відбудеться? Як буде працювати клієнт? Або Multi-Master Application перетестувати. Зараз це в процесі, і я так думаю, що можливо вдасться вибити час ще на одну вже більш таку розширену презентацію, вже яка буде стосуватися саме цілісності даних, можливо, навіть якийсь тюнінг перформансу. Ось таке. Так, перше, нам VoltDB під час старту на 80-му. Оскільки вони партиції вибирають на основі кеша, може бути так, що майже всі дані будуть попадати тільки в одну партицію. Тобто ти не можеш, ну, ти не завжди можеш, якби то контролювати добре. Бо, наприклад, в Oracle, коли ти партицію робиш, ти задаєш умову сам, якби ти її задаєш, ти можеш явно вказати, тобто як вона буде калькулюватися і куди дані будуть йти від партиції. Тут ти не керуєш тим. Якщо в нас розділ якийсь, одні ви торше написали, хеш буде однаковий. Зараз ми вилізли за межі того хешу. Це було питання. Що станеться тоді? Ні, дивись, ти задаєш тільки по якій колонці хеш робити, ну, по якій колонці партиції робити, але він визначає, яку партицію дані покласти на основі хешу. Може так бути так, що в тебе такі дані будуть туди входити, що все в одну партицію піде, всі дані. Так, так. Може бути одна партиція перемонтажена. Так, але і то це також не буде проблема. VoltDB має захист від цього, він перераховує хеш. Він дивиться, що зараз вже та кількість ключів, яка є в цій партиції, це перший варіант, до речі, та кількість вже записів, яка є в цьому розділі, вже виходить за межі, він може перерахувати хеш, перераховується, і фактично вже всі ноді, які були в кластері, вони заново будуть використовувати хеш. Це дорога процедура, бо хеш рахувати важко. Окей, а ми можемо вбувати анти-хеш? Ні, VoltDB простіше придумали. У них є такий keyword limit partition rows. Цей constraint буде відповідати за максимальну кількість записів в одному розділі. Фактично ми можемо налаштувати тисячу, це значить, що один розділ попаде не більше, ніж тисячу записів. Якщо ми отримали помилку, те, що constraint цей спрацював, вже з сторони клієнта або їх розробників, вже самі якось маємо подумати, що можна видалити, або що з цим робити. Або значить, що спрацювати. Що мовити між нодами, це вийшло фактично? Мовити, що ти маєш на увазі. Тобто, якщо нам, наприклад, поставила задачу, що нам треба мовити з одної ноди ентріси в іншу ноду. Так. Ми можемо це зробити? Підтягнувся. Снапшотом. Або використати Active Passive Replication.
Ні, я не в цьому маю на увазі. Тобто, якщо у нас склалася така бізнес-ситуація, що у нас одна нода перевантажена, ну, тобто ми їй поставили ліміт такий, то вона він став завеликий. Угу. І нам треба якось їх мувнути в іншу ноду. Elastic scalability. Може, питання було простіше? Ні, це про ноду, я зрозумів. Додається ще одна нода. Так. Окей, як це зробити? Нічого ручками не треба робити. VoltDB підтримує Elastic Scalability. Це означає, що ти можеш нову ноду додати, і VoltDB автоматично вже буде, ясно діло, перераховувати заново хеш, і буде вважати, що у нього є вже не стільки-то, скажімо, розділів, і стільки-то хестів, от в тому, пам'ятаєш, деплоймент XMH. Він буде вже його також використовувати. І дані автоматично будуть вже перекидатися ті, які попадають в той рейндж. Ця процедура трошки займає час, але з точки зору бізнесу ти не кожен день будеш додати нові сервери. Також VoltDB-шний той параметр HTTP дії, якщо я поставлю тут true, він буде повертати всяку доволі можливо цікаву, а можливо не дуже цікаву інформацію. Типу, статистика взагалі по скільки в нас табличок є, скільки табличок у нас все-таки розділені, скільки в нас в'юшок є, далі ворнінги всі є, оце коли компіляція була, і в нас писалося, що TableScan, припустимо, використовується, або можливо щось я використав, типу в класі Word, щось незрозуміле. VoltDB дасть цю інформацію, і фактично ми можемо пофіксити якісь помилки для того, щоб підвищити трошки швидкість. Все доволі просто. Можливо, ще щось по клієнту і якраз по використанню VoltDB варто було розказати, показати. Ти написав на Java ту процедуру, щоб додавати дані. Якщо ти міг її написати і прямо з C-шного коду інсертити дані інсертом? Принцип VoltDB, що сторить процедура, це в тебе межа транзакції. Якщо в тебе під час виконання сторить процедури виникає джавішний якийсь ексепшн або сам ти його зробиш, вся транзакція буде ролбекатися. Ти можеш зробити 200 інсертів з копії сторих процедури, всі вони будуть ролбекнуті. Отже, сторих процедура, вона, скоріше всього, полегшує нам життя. На рахунок сторих процедур ще можна подивитися інформацію, якщо ми забулися, припустимо, яка в нас single partition, які в нас multi-partition сторих процедури, що вони роблять. Плюс є ще SQL statement, які використовуються всередині сторих процедур. До речі, ще є explain proc, така річ в команді SQL-CMD, яка дозволяє зрозуміти, що буде робитися. Ми брали в сторону процедуру статістів, так? Якщо табличка буде 100 полів мати і той, ну, в сторону процедуру їх передавати параметрами якось негарно вийде. Про це зараз в наступній частині також будемо розповідати. Там можна об'єкти передавати, джавішні, типу лісти, вектори. Ми все це підтримуємося. Explain нам, розповість, що буде все-таки відбуватися, коли ми будемо визивати ту чи іншу сторону процедуру. Також Explain, до речі, доволі непогано використати для того, щоб зрозуміти, що буде робитися під час Select Start. VoltDB має багато параметрів, які дозволять вам зрозуміти, що все-таки ви можете заоптимізувати. Ось як ми бачимо, що навіть звичайний explain select star from messages все-таки є stored процедура. Бачите, return results to stored procedure. Будь-яка вибірка з командної стрічки SQL CMD VoltDB це фактично також stored procedure. Просто вона називається ad hoc або ad hoc. Далі ми бачимо, що ми зробили select star from message, у нас буде отримати дані зі всіх розділів. Це дорога операція. А ось якщо ми зробимо
маленьку оптимізацію. Трішки є різниця, правда? Ми бачимо, що буде все-таки індекс там, використовуючи місяч IDX, це якраз партішен наш кей, той, що автоматом був створений. Все доволі просто. Окей. Давайте вже продовжимо. Чи робимо маленьку перерву? Можливо, в когось якісь будуть питання, які би стосувалися цього прикладу. Давай наступні приклади вже на всі подивимося, як там що. Окей. Тоді може більше питань буде. То тоді продовжуємо чи робимо перерву? Там було про bad, good, там queries, то потім буде. А зараз будемо дивитися про це. Не всі абсолютно, бо... Хоча такі основні моменти, якщо не варто робити з VoltDB, я все-таки буду намагатися показати. В презентації, в слайдах там описано основні такі кроки, а далі ще, коли подивитися в код, то все стане зрозуміло. Отже, все-таки, що варто робити, тобто, як варто робити VoltDB. Сторед процедури, які будуть написані на Java, вони будуть виконуватися в той самий час, якщо сторед процедури написати на SQL. Щойно ми бачили explain, звичайний select, він працює як сторед процедура. Являється обгорткою, тобто будь-який insert, будь-який select, якщо ми будемо писати в SQL CMD або напряму викликати цієї команди, це являється все-таки знову сторед процедури. Тому воно не буде працювати швидше, якщо в схема файлі, тому що ми раніше бачили, писати create procedure from і далі select start, тра-та-та-та-та-та. Воно не буде швидше працювати. Живічно сторед процедура буде оптимізована. Далі ми поговоримо на рахунок схеми або DDL, якраз нашої бази даних. Що дозволено, що краще не робити. Далі трошки розповім, що варто виконувати на стороні клієнта, що не варто виконувати на стороні сервера. Для того, щоб звільнити чергу для інших клієнтів. Ми поговоримо трішки про TPS, взагалі, як можна теоретично вирахувати, скільки транзакшенів в секунду дозволить вашу сторону процедуру виконати. І трошки поговоримо про deployment configuration. Отже, декілька таких основних моментів, що стосується сторону процедури. Не варто виконувати якісь важкі обчислювання в коді сторед процедури. Фактично, чому б нам не вибрати сервер дані, все-таки це в нас база даних, а не клієнтська аплікація сторед процедури, не дивлячись на те, що в Java можна там, я так думаю, що можна навіть робити з'єднання в коді сторед процедур десь на якісь NTP-сервери, десь там в Штатах або щось в Китай пересилати по FTP чи SFTP протоколу, ніхто це не буде вам заважати робити, але чи є смисл? Фактично, поки ваша ця транзакція дуже довго не закінчиться, всі інші транзакції будуть стояти в черзі. Ще такий момент я хотів би сказати, що по замовчуванню черга реквестів на один кластер, тобто на одну ноду VoltDB, є 50 МБ. По замовчуванню буфер, який буде відкриватися для того, щоб повернути відповідь від сервера до клієнта, є по замовчуванню 50 також МБ. Так що це треба також пам'ятати. Це конфігурується все, так? Так, є можливість повернути на це. Знову ж таки, в Enterprise. Що я мав на увазі, коли написав Minimize SQL Queue? В середині сторед процедури ми можемо викликати декілька разів Volt Queue SQL, якщо пам'ятаєте. Давайте, можливо, заново відкриємо. Ми бачимо, що в якості параметра для сторед процедури приходить в нас масив користувачів. Типу, припустимо, ми захотіли побачити всю історію по користувачам. Там, Ганя, Василь, Петро, нема різниці. І ми робимо вибір. Зверніть увагу на такий от твік.
Ми говоримо в VoltDB, що в нас буде виконуватися кверя з таким змістом Select IP Text from таблички Messages, де нік буде в межах, і передаємо йому відразу вже готовий об'єкт. Сам VoltDB вже оптимізований для того, щоб працювати з такими транзакціями. Тобто, ми не будемо для кожного в стрингу, в ареї стрінг виконувати цю транзакцію. Зараз я вам покажу про квер. Бачите різницю? Хоча ця сторід процедура також буде працювати і доволі швидко. Але повільніше за попередню десь в рази тричі. Хоча ми будемо говорити, фактично у нас VoltQSQL, якщо хто працював з PHP-шним PDO, то це prepare statement фактично доходить. Здається, і prepare є навіть в Oracle API. Фактично оце йде вже виконання вже. Ми зараз формуємо якусь чергу, і у нас виходить в черзі буде, якщо 1000 користувачів, то ви представте собі, буде черга з 1000 SQL. А так ми передали VoltDB через той array, object, тобто. Ми сказали, що от in. І це буде одна єдина вибірка. Ясно діло, що воно буде швидше працювати. Це те саме, що я й казав, що не варто повертати великі частині даних. Якщо у нас з'єднання між VoltDB кластером і клієнтом є доволі повільним, скажімо, мегабайт буде йти, я так думаю, набагато швидше, ніж буде йти 10 мегабайт. Або навіть якщо кілобайт висилається, буде практичніше. Далі на рахунок ексепшенів, це те, що я вже казав. Так як Java процедура, ми маємо повне право використати ексепшен. Припустимо, ми подивилися, що користувач Vitalii взяв, запостив 100 повідомлень, а от, скажімо, політика нашої програми дозволяє лише 99. Ми можемо згенерувати ексепшен, який прийде клієнту вже в розгорнутому стані. Там буде код помилки, буде повідомлення, і ми вже на клієнтській частині скажемо, що слухай, дядя, ти занадто багато пишеш повідомлень. Спами, так. Так що ексепшени на стороні сторід процедур це дозволено і дуже гарна практика. Вони швидше навіть працюють, ніж повертати вже респонс, тобто формувати самому об'єкт тейбл, сетити туди якісь дані і потім клієнту передавати. А так воно вже буде ексепшен. І цей самий ексепшен вже на клієнтській частині також буде C-плюсований ексепшен. А якщо то джавішний клієнт, то буде джавішний ексепшен. Таким чином побудовано. Ну і використовувати статуси. Фактично, це просто, коли все в нас пройшло добре, то ми скажемо set application status 0 або 1. І в кінці, коли вже ми в клієнті отримували дані, ми дивимося, якщо application status 0, то ми будемо процесити. А не будемо процесити і потім перевіряти, валідувати, чи дані правильно пішли. На рахунок схеми, тобто DDL-ки, ясне діло, бажано використовувати коментарі. В нас схема за 4 місяці з початку девелопмента розрослася до 24 кілобайтів. Справа в тому, що ми зробили підхід, у нас була абстрактна база, тобто абстрактна база бази даних, як це не дивно звучить, але дійсно так було. Фактично у нас був набір табличок, які формувалися базою. І далі ми її могли якби наслідувати іншими компонентами. У нас лише тільки мінявся префікс до цієї таблички. Вміст був той самий, і ми могли додати ще туди таблички в одній компоненті, в іншій компоненті ми могли, скажімо, наоборот, видаляти ті таблички. І ось таким чином у нас була база, з якої ми потім це все розширювали, і вийшло зараз, що у нас три різних компоненти, хоча які використовують одну базу. На превеликий жаль, я хотів показати частину цього коду, я не отримав. Не можна показувати. Не можна, так. Ні, я хотів просто показати частину SQL, але це не політика нашої компанії. На майбутнє, якщо дійсно буде зацікавлені, скажімо, ми можемо по образу і подобі щось складніше зробити за цей суперчат аплікейшн і можемо переглянути, як воно в дійсності працює, навіть оце от наслідування. Представляєте, наскільки VoltDB крутий, що навіть наслідування баз даних. Отже, limit partition rows – це те, що я пригадував. Ми використовуємо доволі активно. В
нас обмеження на один розділ зараз є, здається, по розміру 16 гігабайтів. У нас блейди доволі круті, можна так сказати. Фактично 4 розділи на блейд – це 64 гігабайти. Ми використовуємо цей constraint, і по факту, коли ми бачимо, що у нас спрацював constraint limit partition rows, ми стартуємо іншу процедуру, яка видаляє вже старі ключі. Воно відбувається миттєво, там буквально 2 мілісекунди на кожному розділі. Ну і стандартні констрейнти, я вже частину показував, це створити індекс. Ми так само можемо констрейнти, ну, not now використати. Всі SQL до базових типів констрейнти підходять, всі вони працюють, ми можемо легко їх використовувати. Відповідно, тобі exception зробиться. Якщо ти задав, що там не більше 10 значень, ти 11 вставляєш, ти exception отримуєш. Так, і він, в нього буде constraint valuation помилка. І потім в тебе буде код помилки, там integer число точно не можу пригадати, але буде, що саме спрацював без цей limit, partition rows і на якій таблиці. Навіть інформація на якому розділі. Типу, що нам, ми можемо запустити операцію очищення старих даних не на всіх розділах, навіщо їх вантажити, а ми тільки один можемо взяти. Partition ключ у нас все-таки буде, і ми скажемо, очисти тільки там. Ну і в'юшки в VoltDB працюють трошки відмінно від MySQL. Коли ми в MySQL говоримо там create view, нехай там буде якийсь там select star з табличкою. І в той момент, коли ми викликаємо вже, тобто використовуємо цю в'юшку, лише в той момент буде агрегація даних виконуватися. Типу, ми можемо інсертати в табличку MySQL дуже багато даних, в'юшка не буде апдейтися. Лише коли ми зробимо її якийсь там виклик, то тільки ми будемо дані отримати. VoltDB чуть-чуть по-іншому працює. Фактично, коли ми вставляємо дані або видаляємо дані з таблички, та в'юшка відразу буде апдейтити. Тому в'юхи доволі круто дозволяють підняти перформанс. В нашому випадку в нас була така задача, ми підняли, здається, в 7 разів, просто використовувавши в'юшки. Ну, але коли ти в'юшок маєш багато, ти дані апдейтиш, або інсертиш, ти всі в'юшки апдейтиш. Так. Да, це пенальті буде на перформансі. Саме коли інсерт і апдейт. Або delay. На читання немає ніякого. Тепер на рахунок, що ж варто робити на стороні клієнта, або що краще робити на стороні сервера. Взагалі така рекомендація, щоб всі абсолютно сторід процедури були single partition, щоб вони виконувалися лише на одному розділі. А цей процес VoltDB, що відповідає за цей розділ, щоб він єдиний був зайнятий. Наступні процеси будуть вільні. Тобто, якщо приходить у нас черга повідомлень, навіть не повідомлень, черга реквестів на виконання сторид процедур, які мають виконатися на перший, другий, третій, четвертій, ми коли виконуємо на перший в паралель, бо виконується на другий. Ядра в нас все-таки процесор, нехай буде 4 ядер. У нас 4 розділи і 4 процеси. Вони будуть оптимізовані використовувати ресурси саме хардвару. Ясне діло, що якщо буде повертатися дані через сокет, то там буде конкуренція, ясне діло, що прийдеться почекати, поки щось ми там відправимо. Але сам процесинг даних буде доволі швидко відбуватися. Вже з черги, VoltDB вже оптимізований сам собі, в нього вже є черга шарик на кожен з цих розділів. І він вже знає, який реквест де запустити, це доволі швидко буде йти. Тому, якщо вам потрібно, скажімо, латенці для вашого API, скажімо, 10 мілісекунд, а ваша сторід процедура виконується там 0,5 мілісекунд, то я так думаю, що можна якусь частину математики додавати в сторід процедуру, поки ви не дійшли до цієї цифри 10 мілісекунд. Це буде вимагати якогось тестів. Але взагалом важких якихось математичних операцій я б не рекомендував робити у сторід процедуру. Краще вже отримати дані в клієнті, зробити щось важке, і потім ще один запит зробити швиденький до вже кластер VoltDB. Про таблицю, таблиць також ми раніше пригадали. Якщо пам'ятаєте, цей віртуальний метод сторід процедури VoltDB-шної повертає table array. Ми так само можемо туди свої якісь навіть дані, якісь тимчасові туди посилати. Допустимо для дебагінгу.
щоб зрозуміти, що відбулося під час попередньої транзакції. Бо VoltDB за допомогою джавішного дебагера доволі проблематично дебажити, що він там відбувається. Тому що частина C++, якраз середина є, і ті сторони процедури важко дебажити. Тому table of tables доволі непоганий варіант, щоб зрозуміти, що сталося не так. В додачу до статусу application. На рахунок оптимізації вставок, щойно ми бачили реальний приклад, коли ми вставляли, якщо пам'ятаєте, в чергу на рахунок селектів, так само і інсертів. Навіщо нам вставляти зараз по одному, якщо ми можемо пачку сказати, не маємо її вставити. VoltDB автоматично розуміє, що це джавішний об'єкт, він знає, що це контейнер буде якийсь чи ліст, чи ще щось, і він її оптимізовано буде використовувати. Типу, у нас не буде багато викликів Volt Execute SQL або Volt QSQL. Ну, про Select Star також мені вдалося вже вам продемонструвати через за допомогою Explain. Чому вони все-таки небезпечні? Тому що, якщо просто використати Select Star, це буде multi-partition request. Якщо у нас кластер побудований таким принципом, що сайт із перехосту, той параметр деплойменту XML, нехай у нас буде 10. У нас буде 10 розділів. Тобто кожна з таблиць, яка явно була вказана partition table on, вона буде мати 10 частинок. Якщо ми будемо робити multi-partition request, цих 10 частинок будемо чекати, поки з 10 цих частинок не будуть повернутися дані. Це доволі довга така операція. А ще, якщо у нас ще шард, скейфактор 0 і частина партиції будуть лежати на різних серваках. Це... Як VoltDB сам вибирає, де йому яку партицію класти на різні ноди? Коли використовується кейфактор 0, тобто немає ніякої копії розділів, то розділи будуть відкидатися по різних серваках. Припустимо, у нас є два сервери. Сайт з перехост, у нас стоїть два. Фактично у нас буде 4 розділи. Дві унікальні копії на першій ноді, дві унікальні копії на другій ноді. Але якщо одна нода впаде, все, у нас бази вже немає. Ну і на рахунок TPS-а або Performance Testing, ми вже бачили Statistics, що повертає. Показує нам, скільки даних є в окремому розділі, скільки є в іншому. Який там максимальний у нас дозволений розмір, якраз який буде поміщатися в один рядок нашої таблички. Також ми дивилися Volt Studio, до речі, використовує також статистики тільки по процедурам ці дані. Так що з SQL CMD можна всю цю інформацію побачити, що і показує UI. Ну і System Information – це фактично, якщо у вас буде парк кластерів, просто величезний, скажімо, там 100 машин, і щоб зрозуміти, що, яка машина, типу, що на ній стоїть, яке залізяче, то можна прямо з VoltDB подивитися, що там було встановлено. Ну, наразі ми вже підійшли до кінця цієї псевдопрезентації, псевдоворшопа. Взагалі-то писалося в Фейсбуці, що ви можете брати ноутбук з собою з Linux. Ми б зараз би разом просто потестували, наскільки сильно може, скажімо, мій ноутбук клієнтів любити або не любити, виконуючи їхні транзакції. Також хотів би, щоб ви не боялися задавати питання, які будуть реально стосуватися ваших проєктів. Я був зараз радий відповісти. Не скажу, що я являюся експертом в дійсності, я просто розробник, який використав цю технологію. Я не розробляв VoltDB, можливо, всіх нюансів я не буду знати, але чи можу, то допоможу. Не забувайте про референси, тут є багато технічної документації, і ось останнє – це ссылка на GitHub, де ви можете подивитися на код. Дякую.